Добрий вечір. На ваших екранах знов Generals Zero Hour. В нас триває досі Ліга Дивізіон B українська. І розпочнемо ми сьогодні з перегляду турнірної таблиці після декількох зіграних турнірних днів. Турнірна таблиця в нас виглядає саме так. Поки що лідирує по зіграним матчам та по балам UADen. В нього 14 балів. Роман Дакар йде слідом, в нього 2 зіграні ігри і 4 набраних бали. Дядько Роб зіграв свій перший свій перший матч. І поки що в нього 3 бали, грав він з UADen, як ви пам'ятаєте. І Тарон в нас зіграв також 2 матчі і має в своєму заліку лише 3 бали. Поки що інші гравці в бій не вступали, але сьогодні подивимось, як буде грати Суной проти Роман Дакара, також проти UADen. Поки що вони лідирують в турнірній таблиці. Це буде стартовим етапом для гравця під нікнеймом Сумной. Ми розпочнемо дивитися з реплеїв. Можливо, там гравці підтягнуться і зможуть все ж таки зіграти сьогодні онлайн. Я бачу, тут в чаті пишуть, що можуть грати Фантом і Сумной онлайн. Тому ми, скоріш за всього, візьмемо їх матч для онлайн-трансляції, а реплеї можемо відкинути на трішки пізніше. Так. На трансляції є 2 хвилини затримки. І давайте все ж таки розпочнемо сьогоднішній вечір з бійки між Фантомом та Сумною. Так, Фантом. Поки в них є бажання зіграти онлайн, буду запускати зараз гру і будемо переноситись на наші ігрові баталії. Намагаюся якомога більше вам матчів показати в онлайні. Якщо гравці зіграли без стріма, то ми показуємо їх реплеї. Реплеї від нас нікуди не дінуться, тому пріоритет, звісно ж, ставимо на матчі в онлайні. Так, це я в грі. Так, зі мною в нас трішки вище, ніж Фантом у турнірній таблиці, і тому зі мною буде брати першу карту. Так, і давайте я вам зараз відкрию гору. Першу карту обирає Сумной. Фантом буде обирати наступну. Привіт, Фарфан. Дралім Дезерт. А є в нас карта Дралім Дезерт? Зараз подивимось. Регламент. Які тут карти? Так, Дралім Дезерт. А немає Дралім Дезерт. Так, немає карти, треба буде зараз подивитись гравцю під нікнеймом Сумной, які там карти є. Карти Дралім Дезерт немає.
Я сподіваюся, сьогодні будуть хороші та красиві ігри. Через музику, на жаль, тебе погано чутно. Дуже гучно. Ну, я трішки поставив тихіше. Обираю карту Каньйон у нас сумной. І знайду, де вона там є. Canyon of the Dead. Так, ну цю карту ми частенько бачимо. І давайте побажаємо успіхів гравцям. Скоріше за всього, вони зараз будуть дивитись, які в них генерали випадуть. Так, пише сумной Сре. З рестартом будуть грати. Ядерний та лазерний генерал у нас є на карті. Зараз ми подивимось, хто ким буде грати. Так, трішечки я побачив, що там музика трішечки гучна, і я її поставив тихіше. Так, ну що ж, цікаво буде у нас протистояння. Фантом розпочинає в нас за ядерного генерала. Лазерним генералом буде грати в нас в першій грі. Нагадую, в нас фіксовано 6 матчів. Першим обирає карту той гравець, який знаходиться зверху турнірної таблиці. Фантом не завантажився. Потім грається реверс. Наступним карту бере другий гравець, який був нижче. Також четверта гра грається реверс. Хто програє в четвертій грі, обирає карту. Хто виграє, обирає, який мірор грається. І шоста гра. Міняються місцями. Гравець, який обирав мірор, буде обирати карту. А гравець, який обирав карту, буде обирати мірор. Постав їм ТД, та хай не плачуть. А нічого, нормально вони грають. Просто вони подивились пул карт. Пул карт великий, але тої карти, яку вони хотіли, немає в пулі. У нас фантом не завантажився. Сподіваюсь, це поодинокий випадок. Так, ну що, сподіваюсь, другої спроби ми все ж таки завантажимось. Карта Canyon of the Dead. Зверху в нас грає сумной під фіолетовим кольором лазерний США. Навпроти нього фантом грає за ядерного китайця. Жовтий колір знизу. І немає тут глашників, тому, скоріш за всього, буде грати сумной казарма, військовий завод, хамери, ну, можливо, ще дропи побачимо. Нічого вигадувати не буде. Можливо, навіть спробує зіграти через дроп бульдозера. Десь тил свого ворога. Трішечки йому позаважати. Ну, а від фантома потрібні гатлінги, потрібен швидкий ЄЦМ, але, як бачимо, є спроба будувати аеродром, і, скоріш за всього, це будуть хелікси з гатлінгами. Вони дуже добре теж ловлять всі хамери. Так, перший дроп від сумной. Дропає бульдозер. Скоріш за всього, буде спроба заблокувати роботу військового заводу та ресурсного центру. Ну і поки що цікаво, чи встигне все ж таки фантом щось зробити, аби уникнути цього блокування. Є аванпост. Ну, треба швидше забирати цей бульдозер.
поки він не добудував і встигає. 2% залишилось добудувати цю лазерну турельку, але не встигає все ж таки. Поїхав вже перший Хаммер. І буде лише зустрічати аванпостом. Аванпост дуже слабкий проти Хаммера. І вже під'їхала медичка для того, щоб допомагати. Допомагати вона саме буде з ремонтом. Так, є вже перший Хелікс. Немає ще на нього вивченого Гатлінга. Ні, все. Є апгрейд на Гатлінг. І, можливо, буде зараз залітати Фантом. Десь там ворога. Мною поки що тримає Хаммери на базі. Сильно агресію не включає. Вітаю! Привіт! Привіт, привіт! Поїхав Гатлінг з правого флангу. Там Хаммери вже бачать цю спробу заїхати і не дають шансів Фантому. З центра побігли ракетники. Також є Гатлінг через центр. Хаммери в нас на правому фланзі будуть робити свою атаку. Є там один Гатлінг, і він буде мало ефективним. Є вже два Хелікси з Гатлінгами, і мінусує перший Хаммер. І забагато тут піхоти висаджується з Хаммерів, і Гатлінги всіх розстрілюють. Треба ще один Хелікс сюди. З пропагандою буде взагалі чудово. Чуть тим часом в нас ракети Тоу на Хаммерах Сумной, але все ж таки Гатлінг через центр був пропущений. Не став вперед летіти Фантом через те, що в нього Хелікси дуже такі на тоненькому звідти відлетіли, і треба їх ремонтувати. Ще один Гатлінг їде. Нову групу з Хаммерами вже підготував Сумной. Робить знов таки пробу заїхати з правого флангу. Не вистачає тут ЄЦМ танків. І Хаммери треба зупиняти. Одні Гатлінги з цим не впораються. Так, намагається відбудувати центр пропаганди, але там вже поруч знаходиться ворожий Хаммер. І сумно здається, не витягує першу гру. Фантом отримує перший бал. Так, це була в нас перша гра. Поки що Фантом. Ну, я не сказав би, що він там якось сильно там щось таке зробив. Але, як бачимо, табло на екрані. І на табличці вказано, що Фантом заробляє свій перший бал. Привет, лошадка. Спасибо. Спасибо. Интересно читать твої коментарі. Так, ну що, давайте дивитись наступну гру. Це буде в нас гра у відповідь. Реверс. Тепер в нас Фантом буде за лазерного генерала. І за ядерного буде в нас Сумной. Так, ну що ж, перший бал все ж таки Фантом заробляє. Дякую за підписочку на Твічі. Сумной нас грає знизу. Під своїм звичним для нього фіолетовим кольором. Трішки бульдозер тут застряг. Але нічого страшного. Поїхав далі. І зверху в нас Фантом. Жовтий колір, лазерний США генерал. Так, ну цікаво. Казармо вперед так. Будує. Ну і буде намагатись в швидку свою атаку їхати Фантом. Вже є перші ракетники, грає через один ресурсний центр. От якщо там, ми десь в дивізіоні Сі бачили, що американець проти китайця грає двома ресурсними центрами, то тут Фантом знає, що треба грати з одним ресурсним центром в No Echo для того, щоб з флангів швидко ловити гатлінги. Але це все погано тим, що якщо втрачаються ці два чинука, які добувають ресурси, є
дуже великий шанс, що гра буде програна. Тут треба грати чітко, а також більш організовано. Перший Хаммер вже виїхав у Фантома вперед. Не встигає поки що Сумной нікого у свою атаку відправити. Перший аванпост знищено, встигли два ракетники висадитись. І вже під'їхала медичка. Ну, схожу ситуацію ми бачили і в першій грі, але там все ж таки Фантом грав через Хелікс з військовим заводом. А тут бачимо класичні два військові заводи, ніяких вам Хеліксів немає. Перший Хаммер з медичкою поки що намагаються знайти слабкі сторони, де там у Сумного можна проїхати. Є вже спроба відбудувати свій центр пропаганди. Скоріш за всього, не дасть цього зробити Фантом. Другий бульдозер на лівий фланг поїхав. Вирішив його таким чином Сумной десь там сховати. По правому флангу їде один Гатлінг. А тут є Хаммер, який зустрічає. Ну, дуже добре поки що грає Фантом. Це контролює. Свого Хаммера першого не втратив. Свою базу також тримає під контролем. І поки що Сумной не досить впевнено виглядає. Поїхав перший танк Батлмейстер вперед, але там є ракетники, і вони, скоріш за всього, якщо Фантом буде контролювати цю ситуацію, вони його не пропустять. Так, не пропустили, втратили лише одного ракетника. А тут у Сумної проблеми. Б'ють по військовому заводу. Намагався Гатлінгом тут знищити ракетників, але відразу ж лазерлочить. Фантом не віддає свої ініціативи. Поїхав ще один Хаммер. Там вже дві медички. Ну, медичка це таке. І однієї вистачить, але є на базі ще два Хаммери. Поки що бачимо, що Сумной лише грає через оборону. Можливо, якщо йому вдасться відбитись, ми побачимо його атаку. Якщо його раніше не виб'ють. Всім привіт! Це та сама башня на цій карті. Це не башня, це вежа. Йоу-йоу-йоу. Так, об'єдную свою групу Фантом. Вже є 4 Хаммери, 2 медички. Це вже так, загрожує. Загрожує. Фантом намагається грати більш чітче. Майже ледь не втратив свої 2 Хаммери, але тут є медичка, і вона все ж таки відремонтувала один з них. Є вже ІЦМ танки у Сумной, і один Хаммер все ж таки втратив Фантом. ІЦМ-ка відігрує свою роль, але треба ще якось оцю основну групу зупиняти. Поки що не зрозуміло, як це буде робити Сумной, поки від проблем він не може позбавитись. Вибивається військовий завод, навряд чи тут гатлінги встигнуть. Мінус один бульдозер. Так, якщо у когось фрізить Twitch, YouTube, Provo, одна з цих платформ, є завжди альтернатива, де ви можете дивитись. Так, отут погано зіграв Фантом. Втратив ще 2 Хаммери і один лише Хаммер залишається. І ЄЦМ-ки поки що непогано себе показують. Не вдається Фантому знищити базу, і навіть військовий завод не вибив. Але з одним ресурсним центром зараз грає Сумной. Він закінчується. Треба другий відбудовувати. Нову групу підготує в нас Фантом на цей час. І поїхав на лівий фланг. Дивитися, що там є. Нагадую, 2 хвилинки в нас є затримки. Тому стрім-снайпінг майже неможливий. Дуже важко це робити. Затримка завелика. Так, поїхав вперед Сумной.
ловить на лазерлок танк Оверлорд, але ні, все ж таки лазерлок розсіюється, тому що поруч знаходяться ЕЦМ-ки. І, остання, напевно, буде спроба Фантома, і вона, скоріш за всього, буде вдалою, тому що, немає чим захистити свою базу Сумной. І знищили недобитий раніше військовий завод, мінусунули ще один військовий завод, тепер ще й казарму, і, скоріш за всього, не встигає. Не встигає тут відбитись, Сумной. Не встигає. Бульдозерів в нього немає. Це якщо навіть так, остання ця група. І бачимо, що Фантом поки що робить рахунок 2-0. Це серйозна заявочка. Так, секундочку, закріпимо коментар від Романа. Так, закріпив. І давайте дивитись, тепер буду карту вибирати Фантом. Тепер Сумной повинен відіграватись, тому що для нього це буде дуже проблематично. Якщо чесно, то для мене Фантом це, доволі таки невідомий мені гравець, але, як бачимо, грає непогано. Вендетта. Навіть раніше за Фантома відповів Сумной. Так, а де тут Вендетта? І я так розумію, що зараз буде знов таки рестарт. Так, і знов у нас Юса ядерний генерал. Але на цей раз в нас ванільний американець буде. І майже повторюється у нас матчап, який був у перших двох раундах. Так, розпочинає Фантом знизу на цій карті. Він грає під синім тепер кольором за США. Зверху у нас фіолетовий колір. Сумной. Китай і ядерний. Ну що ж, карта невеличка, китайцям можна і спробувати в раш піти. Якщо минула карта в нас була за великою, то тут американцю буде складніше оборонятись. В більшості випадків трапляється так, що тут китаєць давить американців. Але подивимося, як буде грати Фантом, чи зможе він впоратись. Знов грає через один ресурсний центр. Другий чинук також вилітає. Будуть швидкі хамери. Знов ноу-еко. В минулій грі ноу-еко від Фантома спрацювало. Ноу-еко у гравця Сумной не працювало. А буде грати знов таки Сумной через Хелікс. На цей раз він не став грати через два військових завода. Є казарма і є військовий завод. Тому, скоріш за всього, Хелікс буде з ракетниками. А вже вперед поїхав перший хаммер. А бульдозери може зараз втратити дуже швидко Сумной. Тому що немає чим зупиняти хаммери. І якраз поїхав на пошуки бульдозерів, і перший бульдозер знищує. У нас Фантом. Хатлінг на правому фланзі. Поки що там стоїть. Ще медичку додає Фантом.
І бачимо, що Фантом грає дуже-дуже компактно, швидко. І не встигає за ним Сумной. Є вже гатлінги з ракетниками. Ну, іде полювання на останній бульдозер. І Сумной намагається його захищати як може. Хаммер дуже серйозно тут б'є по гатлінгам. Піхота не встигає і, скоріш за всього, цей Хаммер наздожене. І бульдозер останній. Так, і полює. Цілеспрямовано Фантом намагається дістати до цього бульдозера, але бульдозер все ж таки в'їхав. Так, що в нас тут на базі у самого Фантома? Збивають 2 чинуки. Все ж таки цей Гатлінг доїхав до своєї точки. І у Фантома є гроші замовити нові чинуки. Це в нього добре. Поїхав ще один Хаммер. Ця база в ракетниках. Так, ну і ще. Цей Гатлінг також повертає. Фантом поки що не замовляв. Ресурсний центр взагалі продає. Так, цікаво. Що це буде? Камери об'єднуються в одну групу. Знищують і аеродром, і ресурсний центр. Мною поки що залишається ще й без електростанції. Намагається побудувати пропаганду, але також не вдається. Хаммери продовжують працювати. Стратегічний центр будує Фантом. Бульдозери в нього є, все чудово, все прекрасно. Сумной грає дуже сильно притиснутий до своєї бази. Ну, сильно грає насправді Фантом, мені подобається. Не може нічого зробити Сумной проти такої гри. За американця гра йде дуже добре. Ну, немає чим зупинити. І все ж таки один Хаммер втрачає Фантом. Так. Ще недобудований стратегічний центр. Американський. Так, ну тут буде зараз ще важче зупиняти цей Хаммер. Він один залишився. Так, але економіки немає у Фантома. Якщо він зараз його втратить, то це буде 2-1 на користь все ж таки Фантома, але 1 бал відіграє. Але бачимо, що і не думає Фантом втрачати останній свій Хаммер. Так, будує центр пропаганди. Ну тут треба китайцю грати з ІЦМ-ками. Ну дуже важко. Майже неможливо зупинити цей Хаммер, якщо ігравець знає, як правильно їм грати. Поїхав шукати чинуки, а чинуків то у Фантома немає. Він продав свій ресурсний центр. І грає лише одним Хаммером. Так, ще й вантажівки мінусуються, і залишається тут невеличка купа ракетників. Ну, я думаю, що їх буде легко тут знищити. Так, мінус ще й Гатлінг. Намагається хоча б казарму відбудувати. Сумной. Гатлінг повернувся на базу, зрозумів, що там лише один Хаммер. Треба його якось зупиняти. Він вже дуже так сильно тут попсував нерви китайцю. І... ну, треба... ох! На тонесенькому тут грає зараз Фантом. Ледь не втратив свій Хаммер і втрачає все ж таки. І далі немає чим більше грати. Тому, скоріш за всього, буде рахунок в нас 2-1. Хаммер все ж таки було втрачено. Не вдалося перемогу отримати завдяки тому самому одному єдиному Хаммеру. Так, ну і економіки немає тут у американця.
Ситуація у китайця не зовсім така теж яскрава, але в нього залишився бульдозер, він свій бульдозер не віддав. І тепер буде намагатись медичкою висаджувати ракетників. Можливо, це і спрацює, а можливо і ні. Так, висаджує 3 ракетників. Прибирає звідти свої вантажівки. Вони йому ще потрібні. Немає там мін. І б'є по ресурсному центру. Поїхали! Ні, я думав, поїхали вантажівки давити цих ракетників, але. Але ні. Так. Слушай, ну, тоненька гра. Продав свій стратегічний центр, коштів не вистачає. Бульдозери є, але немає економіки. Важка гра. Обидва гравці грають на тоненькому. Тут залишилась лише казарма і електростанція. Гатлінг поїхав вперед. І розуміє, що зараз треба не давати атакувати умному фантому. Висаджує своїх ракетників, але ні. Гатлінг від'їжджає. Тим часом вантажівки збирають кошти. Мною потрішечки живе. Замовив все ж таки рейнджерів для перехоплення нафтових веж. Все ж таки зрозумів зараз фантом, що дуже так поганою було ідеєю втрачати свій ресурсний центр, тим паче його продавати. І тепер отримає зараз Сумой дуже хороший шанс на перемогу. Але йому теж треба зараз виживати. Так, мінус цей Гатлінг. Чорна Лотос вже на карті. Ну, Лотос можна забігти сюди і попсувати нерви фантому. Є перехоплення першої нафти. Так, і Чорна Лотос перехоплює свою нафту. Так, але ж зараз побачить. Зараз побачить. І побачив. Фантом, що є тут Чорна Лотос. Але вона може зараз знахабніти. Намагається перехопити другу нафтову вежу. Так, а де Лотос? А Лотос перехоплює у відповідь. Не дає економіку сумной. Ну, а тим часом вже відновлює свій другий ресурсний центр. Є військовий завод, є казарма. Ну, взагалі, гра у сумної наладилась. В нього непогано зараз вдалося вижити. Трішечки фантом самонадіяно зіграв. І щось перемудрив трішечки. Так, ну тут 3 ракетника. Це все, що є зараз у фантома. Це лише 3. І поїхав танк Дракон, але не встигнуть тут ракетники. Все ж таки втратить казарму. І що саме цікаве, залишається з бульдозерами, але залишається без економіки. Зараз фантом. І економіка, ну, дуже важлива була в цій грі. І не зміг все ж таки впоратись з управлінням фантом. І віддає перший бал Сумной. Сумной перемагає. Так. Поки що рахунок 2-1. Це фантом поперед.
Так, ну у нас вже другий реверс в цьому матчі. Сумной тепер грає під фіолетовим кольором. Знизу на цій карті. Фантом в нас грає зверху. Під жовтим кольором. Фантом в нас тепер ядерний генерал. Сумной в нас тепер звичайний США. Ну що ж, по першій грі було видно, що економічно треба грати, хоча і через один ресурсний центр, але все ж таки Фантому не треба було продавати свій ресурсник. Він хотів зіграти красиво і поплатився за це. Подивимось, як буде грати Сумной. Поки розпочинає з 2 ресурсних центрів. Будує свою казарму і свій військовий завод. Від Фантома аеродром і військовий завод. Ну це буде Гелікс з Гатліном і самі Гатліни. Поки що активних дій в нас не відбувається. Є вже перший Гатлін. Бульдозер відправляє Сумной на лівий фланг, а інший їде на правий фланг. Ну, дуже цікаво подивитись, що це буде, або просто він хоче їх зберігти якомога довше. Фелікс перший вже в повітрі. Поки що немає апгрейду на Гатлінг. Перший хаммер вже є у Сумной. Ловить перший свій Гатлінг. Бульдозер на лівому фланзі все ж таки він втратить. Вже 3 хаммери їм має. В своєму запасі. Дрон все бачить. Буде дроп дракона. Цікаво, чи подивився Сумной у сторону, що там дракон в Хелікс. Дуже цікаво. І, скоріш за всього, що не побачив. Поїхав ловити Гатлінги. А Хелікс тут як тут. І втрачає ще й свій другий бульдозер зараз. Сумной. Так і не побудувавши стратегічний центр. Камери задалеко. І є можливість зараз Фантому висадити танк Дракон і палити військовий завод і ресурсний центр. Так, і відлітає все ж таки Хелікс. Хелікс свою справу зробив. Навіть якщо його зараз і зіб'ють, то він все ж таки те, що замислив Фантом, зробив. Але встигає все ж таки Сумной. Рятує свій військовий завод, рятує він свій ресурсний центр. І вже Сумной поїхав в свою контратаку. Є там лише гатлінги, які будуть зустрічати. Теж таки знищить аеродром. Аеродром дуже такий. Дуже легка мішень. І треба контролювати зараз свої камери. Ледь не втратив частину з них, там намагався від сплеш урону. Теж таки щось зробити. Так, мінус всі гатлінги у Фантома. І Фантом, здається, і рахунок у нас стає 2-2. Вирівнює все ж таки ситуацію Сумной. Не все так безнадійно, як з першого погляду відчувалось. І в нас тепер буде брати карту Фантом.
Так, вони, скоріш за всього, десь в голосовому чаті сидять. Я не бачу де, але бачу, що вони вже грають. Обрали обидва Гламірор. Ну, глашників не було. Поки що. В цьому протистоянні. ТД. І вирішили все ж таки грати Гламірор на карті Tournament Desert. Ну, цікаво. Знизу у нас на карті Tournament Desert Сумной, Фантом зверху. Фантом під синім кольором грає, Сумной під фіолетовим. Ну, ця карта доволі таки стандартна. Центр. Хто в центрі, той має пріоритет. Подивимося, як будуть зараз боротись за центр. Там все ж таки є і ресурси, і хатинки, які можна займати, непогано обороняючи. І бачимо, що швидше на центрі все ж таки Сумной. Працівнички вже будують, із будівель є лише ресурсні центри. Скоріше за всього, якась казарма з них фейкова. Не зрозуміло поки що, яка саме. В центрі швидше все ж таки Сумной буде. Фантом на лівому фланзі будує свій тунель. Поки що займаються лише розбудовою своєї бази. Привіт, Хамелон. Привіт. І ні, не дають добудувати працівничку. Треба його звідти прибирати. Так, поїхала перша технічка, знищує працівничка. І поки що цікаво, чи зможе зараз відбуватись Фантом. Так, поїхав на правий фланг. Там є бункер. І бункер буде займати зараз Сумною. Але ні, не встигає. Все ж таки технічка виявилась швидшою. Не залишає за собою скрапика. Є ще дві технічки на правому фланзі. Буде зараз спроба атакувати. Тим часом у нас Фантом атакує. Зліва. Зліва немає тут оборони у Сумной. І треба намагатись зараз захистити цю технічку, але технічка висаджує ракетників. І ракетників роздушили. Технічкою. Поки що доволі рівна гра в нас складається. Центр тимчасово займає Сумной, а Фантом поки грає на своїй основній території. На центрі йому не дали змоги зачепитись. Так, а є вже супертехнічка у Сумной. Вона навіть знайшла, де знаходиться фейкова казарма, і починають страждати працівнички. Треба замовляти нових. Намагається квадами відігнати технічку. Справа є дуже непоганий тунель. Зліва є працівничок, він просто стоїть. Не вистачає зараз коштів Фантому на повноцінний тунель і поки що чекає. Поки що технічка дуже добра.
себе проявляє. Так, є атака на правому фланзі від Фантома, а там лише один тунель і немає юнітів. О, сумной. Але є танки Скорпіони. Але їх замало, і тому квади повинні з ними розібратись. І розбираються. Вже атакує по ресурсному центру. Ну а сумной лише має такі от поодинокі виїзди цією технічкою. І втратив один з своїх важливих ресурсних центрів. Скоробочок в центрі добуває сумной. Додав там він свій саплай. Не може поки що Фантом здихати з цієї технічки. Квадів багато в нього. Але технічку треба буде якось тепер красиво спіймати. Якщо зараз сумной не провтикає і сам її десь не втратить. Поки що не втрачає, поки що дуже грамотно грає. Знаходять тут заблукавшого працівничка. Скоріш за всього, сумной намагався десь вліпити тунель, з якого він міг би атакувати. Втрачає також Фантом свій саплай зліва. Але є можливість на правому фланзі. На базі сумного. Додати свій ресурсний центр. Поки що туди робить забігання працівничком. Так, є повстанець. На повстанці вже вивчено захоплення. Свою нафтову вежу сумной вже захопив. І Фантом розуміє, що неспроста там їздить та технічка. Повстанця знищено. І технічку не треба втрачати зараз. Сумной. Ні, все ж таки на останніх соплях вона від'їжджає. Ну і що, поки що нічого не зрозуміло, чия це буде гра. Обидва гравці грають з втратами, але красивіше грає сумной. Поки що не змогли зупинити його супертехнічку. Є працівничок на правий фланг. Сумной хоче собі забрати. Назад цей ресурсний док. Але все ж таки тут тунель буде швидше у Фантома. І Фантом не дасть там зачепитись. Знов таки ця супертехнічка працює по ресурсному центру. Багато вона тут може завдати шкоди, і це все розуміє Фантом, тому реагує швидко і не дає бити по ресурсному центру. Так, є можливість спіймати, але ні, все ж таки знов від'їхала. Вона дуже хороша. Три лички на ній. Дуже добре зараз впорається з керуванням цієї технічки. Сумной не може її зупинити. Фантом, але їй би хоча б когось там на допомогу. А допомога їде зліва. Йде в прорив. Зараз сумной, багато є танків Скорпіонів. І буде Фантом атакувати з правого флангу на основну базу. Ця технічка знов відволікає дуже і дуже сильно. Десь вона віджерлась. І знов починає атакувати ресурсний центр. Виїхали декілька квадів, щоб її відігнати. Поїхала вона далі. Ну і не встигає Фантом її наздогнати. Треба щось з нею робити. Поїхав звільнювати свій правий фланг сумной. І тут розпочинається битва. Багато зараз зазнає втрат Фантом. І, скоріш за всього, з цими втратами. А хоча ні.
тунелі ще є декілька бойових юнітів. І не віддають просто так територію. Знов технічка і знов б'є по ресурсному центру. Вона як та муха. Багато не може нанести самотужки. Але вона дуже така. Набридлива. Поїхали. Знову танки Скорпіона. З другої спроби все ж таки вдається прорвати оборону Фантома на правому фланзі. Але з дальнього тунелю виїжджає група юнітів від Фантома. І Фантом відразу ж відповідає 3-4 тунелями. І тут зараз треба якось намагатись відбиватись. Є вже рокетбаги. Рокетбаги навіть з апгрейдом. Так, поки що непогані дії від Сумної. Може він і повибивати тут. Весь правий фланг. Група дуже хороша. І знов та технічка. Вона тут залишається без нагляду. І вже знищує знов ресурсний центр. Тим часом нафтову вежу собі захопив Фантом. В центрі поїхали танки Скорпіони від Фантома зливатись на хатинках. Знов ця технічка працює, вибиває поодинокі юніти, дещо знаходить. І в центрі є дуже хороший тунель. А якщо буду зараз атакувати, це можливо будуть наслідки для бази Фантома. У Фантома немає палацу, а палац є у Сумної. На правому фланзі 3 ресурсних центрів зараз грає Фантом. А сам Сумной задовільнюється контролем в центрі. Там є коробочки, їх теж можна добувати. Знищують тунелі на правому фланзі і все ж таки звідти виганяють Фантома. Фантом гірше виглядає, в нього база не така масивна. І палац лише зараз будує. Декілька разів він втратив ресурсний центр. Дуже довго Сумной контролює центр, там непогані ресурси. І бачимо, що ці всі ресурси використовує більш грамотно, ніж Фантом. Фантом теж переходить свої танки Скорпіона, але в нього не вистачає рокетбаги. Рокетбаги непогано працюють вторим темпом. Є вже German Kell від Сумної. І German Kell починає потрішечку по одному юніту забирати до свого заліку. І з правого флангу повністю виганяють Фантома. Є вже побудова командного центру у Сумної. І ситуація складається тепер не досить так добре. Фантом втрачає контроль над цією грою. Все ж таки ця технічка, вона непогано себе проявила. Вона всю гру тероризує базу Фантому. Ну, палац досі недобудований. Лише зараз по грі видно, що не вистачає рокетбагів. Досить пізно Фантом згадав, що йому вони теж потрібні. Сумної вже хвилин, напевно, десь 3 грає рокетбаги, їх там небагато, але вони досить такі ефективні. Плюс ще й ця технічка дуже багато проблем створювала. Ну і у Сумної тепер є можливість повернути собі ресурсний центр. Ще й 4-й додати, це взагалі буде халепа для Фантома. Фантому треба вигадувати зараз
якусь цікаву тактику, стратегію для того, щоб він міг хоча б щось зробити. Бачимо, вже активно забудовується сумною чорними ринками. І поїхав Rocket Buggy разом з бойовим автобусом. Також технічка там в атаці. І буде намагатись зараз вибивати Фантома остаточно з гри. І переводити рахунок. І робити рахунок 3-2. Фантому, скоріш за всього, залишиться лише грати на нічию. І дуже так скромно виглядає зараз база Фантома. Втратив він всі свої позиції на цій карті. Сумною швидесенько займає вільні місця. Працівнички швидко будують втрачені тунелі. На втрачених позиціях знов таки є ця технічка. Вона, всю гру катається і не залишає шансів. Тут Фантом так і не зміг її вибити. Працюють рокетбаги по танкам Скорпіонам, також є бойовий автобус, є Джарменкел, який потрішечки відстрілює. І знов таки в спину розстрілюють ці танки Скорпіони. Не вистачає, дуже не вистачає зараз своїх рокетбагів у Фантома. І поїхав у прорив бойовий автобус, заїхав він по флангу, і на нього відволіклись частина з танків Скорпіонів, чим скористалися рокетбаги. І знов працює ця технічка, і є зараз всі шанси її втратити на міні, але поруч з нею проїхав Сумной. І ця технічка, примушує зараз Фантома здати цю гру і перевести гру. Залишити шанси Фантому лише грати на нічию. Зараз Сумной буде обирати карту, Фантом буде обирати Мірор. Обирає Фантом китайський Мірор. Цікаво, на якій карті будуть грати. No withdraw. Так, ну що, Фантом має зараз всі шанси зіграти в нічию або програти з рахунком 4-2. Будемо спостерігати за цією грою. Має зараз всі шанси. Бачимо, що Сумной розпочинає гру з верху. Фантом грою знизу. Дякую за підписочку.
кольори вам вже звичні. Синій колір Фантом, фіолетовий Сумной. Так, ну цікаво. В мірорах бачимо, що Гла Фантом слабкіший, ніж Сумной. Не зміг подолати свого супротивника. Можливо, в китайських мірорах він буде краще виглядати. Так, бачимо аеродром від Фантома. Чи буде аеродром від Сумної? Немає аеродрому, є військовий завод. Так, і казарма. Це буде Хелікс з ракетниками. Скоріш за всього, зараз Сумной перейде повністю в гатлінги. Так, бачимо другий військовий завод. Ще таке питання, чи чекає Сумной на Хелікс? Незрозуміло. Ну що ж, перший гатлінг є на правому фланзі. Військовий завод трішки пізніше будує Фантом. Хелікс вже в повітрі. Зліва також їде гатлінг. Ну і зараз Фантому залишається лише по центру їхати. Летіти. Але ні. Там гатлінг. Зараз побачить. Сумной. Спіймав перший гатлінг. Ну, тут гатлінг не дуже такий. Буде небезпечний. Він все ж таки слабкий на старті. Хелікс повертається для захисту своєї бази. Так, мінус гатлінг. Але Хелікс теж отримав своє і добряче отримав. Третій ресурсний центр від Фантома. Тут вже їде аванпост з гатлінгом, отже, аванпост, скоріш за всього, забирає цей бульдозер. Так, перший бульдозер вибито. Фантом поки що залишається грати з одним бульдозером. Поїхав далі аванпост з гатлінгом. Хелікс досі ремонтується дуже довго. Ще один Хелікс є в повітрі. Поки що Сумной давить. Третій ресурсний центр залишається без вантажівок. Ще гатлінги на лівому фланзі. Хелікси стоять. В повітрі зависли. Виїжджає аванпост, але в гості до Хеліксів поїхали гатлінги мінус один і мінус другий. І здається в нас Фантом, хоча старт в Сумної був поганий, але все ж таки зміг 4 гри поспіль взяти і вириває цю перемогу з рахунком 4-2. Так, зараз я подивлюсь, чи є там ще хтось бажаючий зіграти. Сьогодні, якщо більше бажаючих не буде, перенесемось до перегляду реплеїв. Перші свої бали заробляють гравці на цьому турнірі в режимі онлайн. Чекаю поки що на гравців. Так, хлопчики, дівчатка, активніше спілкуємось в чаті. Ставимо лайки на цю трансляцію. Ділимось цією трансляцією. Не соромимось
Граємо в генерали. Так, ну а я поки що чекаю на гравців. Немає в нас поки що модератора турніру. Дивлюсь, турнірну таблицю поки що не змінилась. Сумною отримує 4 бали. Фантом отримує 2 бали. Так, Роман Дакар, Фантом будуть грати. Так, ну що ж, чекаємо зараз Роман Дакара. Буде цікава гра. Я думаю, що вони десь приблизно грають однаково. У нас Роман Дакар буде вище. В турнірній таблиці Фантом поки що відстає за цим параметром. Ну, відро, поїхали. Карта в нас не міняється. Попередньої гри. І розпочинаємо другий матч цього вечора в режимі онлайн. Тому що там, якщо ви бачили, на прев'юшці інші гравці, але це якщо на випадок гравців онлайн не буде, у мене в рукаві є ці бої, які я буду стрімити з реплею. А давай. Фантом буде за гла. А Роман Дакар в нас... О, він там в нас СВ Генерал. Так, поїхали. Вболівайте за своїх. Роман Дакар в нас буде грати знизу, жовтий колір. США СВ. Проти нього під фіолетовим кольором Фантом буде грати за ванільного глашника. Цікаве протистояння. Карта досить така витягнута. Між гравцями є простір. Одна й широка. Є цікаві позиції, де може глашник зачепитись. Є цікаві позиції, де можна відправити ракетників, вади. Розпочинає Роман Дакар з 2 ресурсних центрів. А глашник тим часом будує тунелі. Також грає з 2 ресурсних центрів, будує свій військовий завод. Перший тунель на базі. Робить забігання по лівому флангу. Скоріше за цього, першою справою, куди буде їхати хамерами, це якраз таки ліворуч, щоб заблокувати спробу Фантома зачепитись за територію. Бачимо, що є вже військовий завод, є казарма.
Роман Дакар поки що займає другу позицію, але це поки що. Там ще ігри, в нього вже є відіграні ігри, тому там турнірна табличка десь трішки не актуальна. Подивимось, як там в нього справи були з реплеїв. Так, стоїть працівничок на лівому фланзі. Поїхав туди Роман Дакар шукати саме його. На правому фланзі є Хаммер. Є технічка. Технічка мчить вперед. Є ракетники, які будуть ловити на лазерлок. І трішки зачепили її. Поїхав на лівий фланг. Ну там, скоріш за всього, ракетники. Зараз буде висаджувати під чинуки. Два ракетники висаджуються. І підривники на Хаммер. Непогано. Але підривав своїх хлопчиків. Роман Дакар. Ой, Роман Дакар. Фантом. Третій ресурсний центр від Фантома. Стоїть підривник. Чекає на своїх. Ще група з технічками поїхала на правий фланг. Цілеспрямовано вони їдуть в цей комірець. І зараз буде висаджувати ракетників. Так, висаджує Фантом і знає, що це дуже зручно атакувати чинуки, якщо граєш проти американців. Так, ну Сумний дуже добре зіграв технічкою. Так. Хаммери тут намагаються не дати будувати працівничку. Вибиваються всі технічки, і Роман Дакар поки що захищає. І бульдозер. Він якраз для того його і відправив. Туди, на правий фланг, для того, щоб зберігти його. Але він мав зараз всі шанси його втратити. Що за музика така? Ну і казарма є там. Буде захоплювати свою нафту. Стратегічний центр під прикриттям Емі Патріота. Поки що Фантом, ну, намагався на старті щось технічками там зробити. Спроби були такі собі. Можливо, хотілося б краще йому, але нічого Роман Дакар не дав зробити. Є знов 4 технічки, але вперед не відправляє їх Фантом. Скоріш за всього, буду зараз чекати, поки кошти зберуться, і буде будувати свій палац. А тим часом з'являється Search and Destroy від Роман Дакара. Треба зараз Фантому якомога швидше переходити до Рокетбагі, тому що під серчем Хаммери, ну, важкувато буде зупиняти технічками, але збирається саме це робити Фантом. І впритул під'їжджає до Хаммерів, але поганий контроль. Технічки не можуть впоратися з Хаммерами, втрачає, ну, багато вже технічок втрачено. Хаммери ще й встиг висадити Роман Дакар. І 2 технічки лише залишаються. Скрапи, от треба скрати підбирати. Ну, скрапи підбирати треба, Фантом. Не підбирає. І знищує ще технічка знищує Хаммер. Є ще Хаммери від Роман Дакара. Фантому треба було скрапи збирати. Палацу досі немає. Є 5 технічок. Ну, подивимось. Технічки, скоріш за всього, пусті. 2 Хаммери будуть зустрічати. Так, і врізається Фантом в групу з Хаммерами. Втрачає одну технічку, другу.
третю, четверту, п'яту. Великі втрати технічок, але хамери вони свої забрали. Роман Дакар знов треба. Йому треба знову збирати. Не подобається Роману, що коїться, і буде грати Альфа Аврорами. Будує свій аеродром. Це погано зараз для Фантома. Це дуже погано. Ще одна технічка. Поїхала на правий фланг. Там, скоріш за всього, десь у Роман Дакара є розвідка. Тому що бачить він ці технічки, як вони їдуть. Справа був Емі Патріот. Технічка нікуди не заїхала. Роман вже перехопив свою нафту. Фантом нафту не перехоплював. Що саме цікаве. З правого флангу тут можна атакувати Фантома. Немає ні тунелі, нічого. Але поки що Роман Дакар не може перейти до своєї атаки. Вже є Альфа Аврора. Вона вилітає і б'є прямо в самісіньке серце технічок. Відразу ж всі технічки мінус. Ну і остання також добувається. В правилах не вказано, скільки Альфа Аврор можна використовувати в грі. Але написане там джентльменське правило, що можна використовувати не більше двох. Ну, подивимось, буде притримуватись Роман Дакар зараз джентльменських правил, не більше двох Альфа Аврор. Камери вже в нас є в центрі. Так, знову вилітає Альфа Аврора і знову б'є в самісіньке серце з технічками. І поки що Фантом не має чим протидіяти цій тактиці Роман Дакара. Знищуються тунелі і дуже легко знищуються. На черзі буде ресурсний центр. Камери досить такі серйозні зараз. Є вже полковник Бартон. Але його підірвали. Нічим він нам не запам'ятався по цій грі. Уїхав Роман Дакар вибивати нафтові вежі. Але першим на черзі обирає якраз таки нафтопереробний завод. Підривається один хамер. Але хамер був пустий. Дві Альфа Аврори вже використовує Роман. Поїхали технічки на лівий фланг. Тут потрішки розбирається з нафтовими вежами Роман. І Фантом розуміє, що треба щось з Аврорами робити. Інакше буде дуже погано і дуже боляче. Там немає, ні, є палац вже від Фантома, але Альфа Аврори все ж таки серйозні будуть. Дуже грізні супротивники. Альфа Аврори працюють по тоннелям. Хаммер потрішки добиває нафтову вежу. І лише технічками грає. При наявності в нього палацу лише одні технічки. Ну, бачу, що це вже не діє. Треба щось інше вигадувати. Якісь шалені підриви, щось таке робити. Інакше, ну, ситуацію тут не виправити. Намагався поїхати в підрив. Розуміє, що треба підривати аеродром, але поки що не вдається нічого зробити. Привіт, як твої діла? Привіт, все хорошо. Вроді как. Полетіла двійна А-10, подвійна. І буде вибивати ресурсний центр з військовим заводом. Так, і першу гру свою все ж таки Фантом програє, не може нічого вдіяти проти Альфа Аврор. І перший бал у нас йде Роман Дакару в залік. Так, не встиг я вийти, ну, почекаємо трішки.
Так, міняються зараз гравці місцями та генералами. Ну, Фантому треба зараз перемагати. Вирівнювати рахунок. Так, Фантом вилітає. Знов крашиться в нього гра. Так, а тим часом в нас оновлюється турнірна таблиця. На даний момент після двох стрімів в нас Роман Дакар займає 3-те місце, маючи в своєму активі 4 бали. У Фантома лише 2. Тобто Фантому треба перемога, щоб наздогнати Роман Дакара у турнірній таблиці. Вони неравномірно грають, тому що можна за один вечір зіграти декілька матчів і вибитись вперед. Але ж турнір рано чи пізно закінчиться. І будемо підбивати підсумки. Поки що, можна так сказати, що турнірна таблиця не зовсім так актуально відображає рівень гравців. Але поки що ситуація виглядає так. Рома красава і Роман Дакар, до речі, теж. Роман вболіває за Романа. Цікава ситуація. Так, Фантом в нас розпочинає знизу під помаранчевим кольором. США СВ. Зверху в нас буде грати Роман Дакар. Під жовтим кольором. Поки що рахунок 1-0. Це в нас поки що карта Роман Дакара. І гра у відповідь. Фантому треба перемагати. За кожну перемогу додається по 1 балу в турнірну таблицю. Так, я так розумію, Фантом буде будувати коробочку для бульдозера. Цікаво. Другий бульдозер, скоріш за всього, поїде вперед давити працівничків. Якщо такі там десь є. Так, основну свою базу цікаво будує Роман Дакар. Розташовується він в центрі. Відразу ж 3 ресурсні центри додає. Тут коробочки так розкидані, що можливо це зробити. Вони швидко закінчаться, але це буде зараз спам дикий з технічками. І бачимо, поїхала вже одна з них. 2 бульдозера навіть ховає. Зараз Фантом від підривів. Дуже цікава стратегія. Взагалі-то грають 1 бульдозер, ховають, інший їде працівничків вдавити, але ж не в цій ситуації. Так, перша технічка не вдала у Романа. 2 військових завода працюють наповну. Без тунелів грає Роман, що саме цікаве. Немає жодного з них. І полетів вперед в бульдозер. Так, побачив це Роман Дакар. Поїхав відразу ж технічкою дивитися, що там їде. Там летить. А Фантом висаджує бульдозер. Буде дивити все ж таки працівничків на одному з ресурсних центрів. Відразу ж розбігаються працівнички. Про свій бульдозер забув Фантом. Зайнятий він тим, що намагається відбити цей квад, який заїхав в комірець. А бульдозер тим часом Роман Дакару все ж таки працівничків роздавив. Ти маєш на увазі отак, так що я зараз зроблю? На
кнопках, там де цифри. Робиться ця фігня. Так, і знов таки невдалі технічки від Роман Дакара. Їх багато, але нічого не може зробити проти хамарів. Квад тут досі лякає чинники, але чинники не відводить. Фантом забув він взагалі про цей квад. І треба зараз відволікатись на нього, щоб його знищити. Один чинук залишається, ні навіть два. Це його добре, але технічки заїжджають на основну базу, ловлять один хаммер, ловлять другий хаммер. І поки що у Фантома невеличкі проблеми. Роман Дакар ганяє його технічками. Підбирає скрапики. Так, ще один хаммер замінусував. І заганяє себе в пастку Фантом. І здається, Роман Дакар робить рахунок 2-0. Чудовий старт від Романа. Але ж ми пам'ятаємо, що Фантом проти Сумного грав також з старту з рахунком 2-0. І Сумной зібрався і додавив, зробив рахунок 4-2. Можливо, зараз така ж сама ситуація буде від Фантома. Подивимось. Ситуація може змінюватись дуже швидко і дуже кардинально. Тепер карту буде обирати Фантом. У кого лагає YouTube, спеціально для вас іде трансляція на Trovo та Twitch. Обирайте платформу для себе і дивіться там. Для вас закріплене сповіщення в чаті з ссылками на канали. Клавішами 6, 4 і так далі. Так, поїхали. Карта Вендета. У нас від Фантома. You have been defeated. Роман, якщо ти в чаті на Твічі, додай хлопцям з Ютубу, кажуть, що лагає. Додай хлопцям ссылку на трансляцію, де дивитись в хорошій якості. Після цього стріма я додам запис на YouTube, де ви зможете, кому зручно, дивитись саме в хорошій якості. Ну, YouTube це така штука, він лагає. Я не знаю, чому так, але він останнім часом дуже сильно лагає. Тому я вам рекомендую все ж таки дивитись на Твічі. Твіч не лагає, Trovo не лагає. Розпочинає Роман Дакар за танкового генерала. А у відповідь проти нього буде ванільний американець. Ну, знову ж таки, американець на цій карті, ну таке собі. Маленька відстань між гравцями, тому китайцю дуже легко де це вибивати. О, Роман Дакар там розійшовся. Для тих, у кого лагає YouTube, дивіться, будь ласка, на Твічі або Trovo. Ссылки для вас тільки що в чаті відправив Рома, мій модератор. Так, буду розпочинати з Хеліксу. Роман, цікаво, як це буде виглядати. Розпочинає знову Еко.
військовий завод відтягнутий вперед, ближче до бази Роман Дакара. Ну тут взагалі відстань, ну, кумедна між казармами. І буде зараз будуть воювати хатинками. Немає ліміту на СВ. І поїхав Хаммером вже вперед фантом. Ой. Ой-ой-ой, база гола. Немає на базі нікого, лише самісінький аеродром. Роман Дакар тут намагався творити таке. Так, Хаммер б'є по бульдозеру. Перший бульдозер все ж таки знищено. І б'є відразу ж по вантажівкам. Щоб не давати китайцю переваги в економіці. Ну, поки що непогано. Тут також збирає однією вантажівкою Роман Дакар. І залишається Роман Дакар без ресурсів. Є там кошти на одну вантажівку замовити, але більше нічого такого немає. Хелікс з Гатлінгом полетів уперед. І ще один бульдозер знаходять. Роман Дакар залишається без бульдозерів. Треба було грати дефолтно через військові заводи. Вирішив грати через Хелікса, і Хелікс себе не проявляє в хорошому сенсі цього слова. Поки що у Фантома немає юнітів, погано. Треба якось тут зупиняти. Хелікс все ж таки падає. Танк-дракон треба зупинити. Якомога швидше зараз Роман Дакару. У всіх лагає YouTube, мені цікаво. Якщо буде так лагати, я буду, напевно, переходити тільки на Twitch та Trovo, а в YouTube буде лише запис стрімів. Можемо так зробити, щоб вам було зручно дивитись. Подивитись, а потім запис стріму в будь-який для вас зручний час. Так, ну Фантом поки що відбивається. Немає в нього коштів на відбудову нового ресурсного центру, але він йому і не потрібен. Тому що зараз Роман Дакар грає теж не зовсім так добре. Поїхав в БТР з військового заводу. Це останнє, напевно, що може зараз Роман Дакар. І втрачає тих червоноармійців. І Роман Дакар, здається, віддає все ж таки перший бал Фантому. You have been defeated. Та й на Ютубі теж реклама є. Повір мені, я ж знаю. Дивись на Trovo, там реклами немає. Так, міняються зараз гравці місцями. Тепер Фантом буде грати за танкового генерала, а Роман Дакар буде грати за звичайного американця зверху. Розташовується у нас Роман Дакар, рожевий кольор, і жовтий у нас у Фантома. Мені здається, скоріш за всього, Фантом буде грати через військові заводи. Так буде краще для нього самого. Ну, а Роману Дакару треба грати більше так от в лінію. Так буде легше ловити гатлінги, якщо він хоче це зробити. Подивимось зараз, як вони будуть грати. Поки що добудувались лише ресурсні центри і бачимо два військових заводи на флангах. Так, ну а Роман Дакар притиснуто грає до краю карти. Так буде зручно ловити. Більше місця буде для того, щоб спіймати гатлінги. Ну, це теж непогана ситуація зараз для Роман Дакара. Чудово навіть. Подивимось.
Чи встигне він? Не потрібно, нехай лагає чи нічого. Я все одно буду туди перезаливати стрім, якщо він лагає. Якщо він не лагає, то я його залишу. А для тих, кому хто дивиться лише на YouTube, і завтра зможете подивитись в хорошій якості, десь в годинки, так, 10-й. А можливо навіть і пізніше. Подивимось, завтра я планую ще й ролик записати, тому щоб вони не конфліктували. Скоріш за всього буде якось окремо там відео йти від основного ролику. Так, вже доїхали гатлінги. Привіт, є проблеми, коли другий раз альт табаєшся в грі, то викидає з помилкою. Зроби віконний режим для гри. І не буде в тебе такої помилки. Так, доїхали вже все ж таки гатлінги до основної бази Роман Дакара. Треба якомога швидше ловити їх. Треба було все ж таки, напевно, з одним ресурсним центром грати, швидше з'являються камери і легше тоді контролювати гру. Тому що, ну, зараз пруть дуже багато гатлінгів. І є шанс зараз втратити свою базу. На флангах є артилерійські платформи. Але чинники тут такі, вже биті. Дають. Грає з 3 чинуками. Треба було все ж таки грати з одним ресурсним центром. Ну і поїхали. Гатлінги, пропускає їх Роман Дакар, повертається, але вже запізно. Зараз доб'ють йому чинуки. Не встигнуть хамери там зупинити цей Гатлінг, тому тут іще й чинуки такі ледь живі. Замовив один танк. Цікаво. Це тільки в мене таке. Це є таке, коли граєш в повноекранному режимі, треба робити віконний режим, тоді в тебе гра не буде вилітати, коли альтабаєшся. Це проблема у всіх гравців, це не тільки у тебе. Так, поїхав Роман Дакар вперед, є один бульдозер, там другий поїхав вперед. Багато вже тут гатлінгів, є вже танки ЦМ. І ЦМ-ка, ну, морозить, але вона дозволяє все ж таки фантому вибити 2 хамери і один лише поїхав назад в свою базу. Роман Дакар зараз має всі шанси пропустити десь військовий завод по флангу, але немає коштів зараз на побудову нового військового заводу. Лише бульдозер поїхав вперед і, скоріш за всього, бачить зараз Роман Дакар цей бульдозер. Один лише хамер є, і дуже велика група з гатлінгів під прикриттям ІЦМ-ок, але ІЦМ-ки десь там позаду їдуть, і зараз, можливо, зроблять тут халепу для цих гатлінгів. Треба їх виводити вперед. Так, збивають ще один чинук. Працюють на повну потужність зараз ІЦМ-ки. І Роман Дакар, здається, рахунок у нас стає 2-2. Отак от. Роман Дакар, здається, програє на своїй карті. Ні, це фантома карта. І буде обирати зараз карту Роман Дакар, фантом буде обирати Мірон. Цікавий рахунок.
Сент Скорпіон. Обирає Роман Дакар. Китайський Мірор обирає Фантом. Фантом в нас буде грати знизу. Роман Дакар зверху. Ну, цікаво, на цій карті дуже велика вона. Як вони зараз будуть грати? Ну тут Хеліксом буде дуже можливо. Хоча ви бачили в попередньому Мірорі китайськими, який обирав Фантом, що він там погано грав на Мірорі. І все ж таки Цумной його переграв. Зараз, можливо, така сама ситуація буде. Поки що не зрозуміло. Є казарма у Романа. Скоріше за всього, він її вибудував, буде грати через Хелікс. Фантом точно буде грати. Аеродром вже побудовано, казарма побудована. І треба будувати другий ресурсний центр. Ми бачимо, що червоноармійці розбігаються по карті. Скоріше за всього, будуть дуже швидкі перехоплення, але Роман Дакар також переходить. Так, військовий завод казарма. Це цікаво. Поїхав бульдозер вперед давити того червоноармійця. Розуміє Роман Дакар, що можливо там буде десь зараз перехоплення. Відбуватись. І вже є вивчені захоплення нафти у обох гравців відразу ж. Бульдозер поїхав на півострів, побачив, що там сів червоноармієць до будиночка, не став під'їжджати. Свою нафту вже розпочав захоплювати Фантом. Роман Дакар, скоріш за всього, ні, все ж таки встигає одну нафтову вежу захопити. Так, цікавий бульдозер від Роман Дакара, але його швидко втрачає. Дуже довго він туди їхав. Є гатлінги на основній базі, але лише два. Це маловато буде. Фантом захоплює одну, другу і третю буде. Ні, третю йому не дає Роман Дакар. Хелікс полетів, подивився, через контрол вибиває нафтову вежу, щоб вона не дісталась Роман Дакару. Кого лагає YouTube? Нагадую, що в нас зараз йде паралельна трансляція на Твічі та на Trovo. Якщо вам зручно і ви хочете дивитись без лагів, то я вам реально рекомендую переходити на Twitch або Trovo. Вони не лагають. Як показує практика, Twitch та Trovo ведуть себе адекватно. YouTube трішки щось останнім часом не дуже. Так, ще одну нафту вибиває. Роман Дакар залишиться без нафтових веж. Поїхали гатлінги вперед, а поїхали зустрічати аванпости від Фантома. По центру багато червоноармійців бігає. Так, погано зустрічає Фантом, гатлінги все ж таки проїжджають. Притул їх ставить Роман Дакар, розуміє, що є сплеш урон, і аванпост може сам себе знищити, але все ж таки аванпост діє дуже акуратно і аванпостом діє дуже акуратно і втратив лише один. Є два військових завода від Фантома, коштів йому вистачає поки що.
Роман Дакар настільки знахабнів, що навіть намагається перехопити нафту. Прям під самісіньким носом у Фантома. Є Хелікс у Фантома. Немає тут. Немає тут підтримки. І Хелікс збивають. Роман Дакар. Третій ресурсний центр на півострові ставить. Буде чіплятись за нього. Там вже казарму відбудував. І командний центр не продавав, тому йому не загрожує втрата бульдозерів. Так, ну тут, можливо, зараз втратить півострів. Так здається. Роман Дакар за велику групу сюди відправляє Фантом, але на базі Фантома також є проблеми. Дуже серйозні. Міги в повітрі. Але міги зараз буде заблоковано. Втратить те, що тут намагався замовити Фантом. Міги втрачено. І під аеродром заїжджають йому. Так, ну поки що блокують трішки аеродром. Хелікс поїхав розбиратись з гатлінгами. Ну, навряд чи це вийде. Хелікс дуже швидко збивають. Ще один ресурсний центр будує Роман Дакар, тільки щойно втратив. Вже новий будує. Проблеми тут у Фантома на базі. Дуже погано тут вибивати такі позиції, не дуже зручні для Фантома, але все ж таки вибиває. Поїхав вперед навіть Фантом. Зустрічають його гатлінгами та аванпостами, але треба було атакувати. Чому не атакує Фантом, не зрозуміло. І зараз величезні втрати в нього. І гатлінг тут намагався задавити піхоту. Це багато піхоти тут залишається у Фантома. І Цемка намагалась щось зробити, але нічого тут самотужки не вдається. Чорна Лотос від Роман Дакара відміняє один з військових заводів. Також є перехоплення стратегічного центру. Новий відразу ж будує Фантом. У Фантома все погано, дуже погано. Роман Дакар грає на своєму рівні. Фантом тут залишається майже без нічого. Так, чия це Чорнолотос? Ну, це, скоріш за всього, Чорнолотос від Фантома забігає в самісіньке серце бази Роман Дакара. Роман Дакара, навіть якщо зараз щось трапиться, то йому тут немає чим відбиватись. Один гатлінг є, але він дуже довго буде її шукати. Перехоплення військового заводу. Поїхав через верх Фантом, а до нього їдуть знизу. Так. Поїхав гатлінг зустрічати. Але не може зараз знайти Роман Дакар. Де знаходиться це Чорнолотос? Свою Чорнолотос він зараз втратить. Але там немає гатлінгів. Де гатлінги? І вона дуже легко пробігає. Роман Дакар знов робить атаку знизу. Треба чимось відповідати. Є тут ІЦМ-ка, виводить її вперед. Роман Дакар розуміє, що ІЦМ-ка дуже добре зараз врятує від ворожих ракетників, але однієї ІЦМ-ки тут замало. Інша там позаду стоїть. І заїжджає все ж таки Фантом до Роман Дакара в гості. Роман Дакар намагався відбудувати аеродром. Так, ну чому стоять аванпости, не зрозуміло. Є Чорнолотос там позаду. Роман Дакара погано вийшла там атака знизу. А ось свою атаку
зверху він пропускає. Багато втрачає фантом, все мінується. Ну, треба Чорний Лотос працювати, пропаганду хоча б забирати собі, але фантом зараз на неї не відволікається і намагається якомога швидше атакувати. Команда Кар, в свою чергу, веде танк Оверлорд зверху. Так, є перехоплення Чорної Лотос, мінус центр пропаганди. Поїхав аванпост шукати, де там Чорний Лотос. Знаходить її, ну треба тікати. Треба тікати. Чорний Лотос намагається перехопити. Що вона буде перехоплювати? Так. Ресурсний центр, але не дають. Не дають цього зробити. І цемок не вистачає знов таки в групі від. Так. Цемок не вистачає в групі Фантома. Він там на півострів заїхав. Чорний Лотос тут знов втрачена Роман Дакаром. Знов вона нічим таким не відмітилась. Проблема з Чорним Лотос. Не може. Не може нічого вдіяти. Працюють вже міги з боку Роман Дакара. Вибиваються аванпости. І цемок не вистачає. Ну прям помітно, що немає їх. Це погано. Роман Дакар виглядає краще. У нього нафта є, є ресурсні центри, є новий командний центр. Навіть на це гроші в нього вистачає. Хлопці, дайте гайд, як поставити гру та грати через інтернет. Welcome to our Discord community of Ukrainian gamers. Ці посилання в нас в описі до цього стріма. Заходь, грай, налаштуй гру та перемагай. Бери участь у турнірах. Так, ну тут вже зовсім все погано у Фантома, немає ресурсів. Ресурсний центр залишився лише один. І там коштів не так ж багато. А ось у Роман Дакара це поки що дуже чудово. Це дуже чудово. Полетів арт-удар. І бачимо, що бомбардування полетіло також на аеродром. Зараз, якщо Роман Дакар не встигне, а він не встигає, і втрачає всі свої міги. Так, ще й втрачає вантажівки. Полетів арт-удар і бомбардування у відповідь від Роман Дакара. Летить це якраз на аеродром. Добиває аеродром. І трішки зачепив навіть військові два заводи. Це було дуже вигідно, якщо б він вибив відразу 3 будівлі, але все ж таки не вдалося. Роман Дакар трішечки вище дав. Якщо було б трішечки нижче, я думаю, що хоча б один військовий завод втратив би остаточно Фантом. Треба було б його відбудовувати. Атака зверху знов від Роман Дакара. Вже вкотре Фантом їде вниз. Намагатися звідти прибрати Роман Дакара, але там дуже багато хатиночок. Там треба було ще танк Дракон з собою взяти. Чи є тут в цій групі танк Дракон? Танку Дракону немає, є лише одна ЕЦМ-ка. Це мало. Якщо так, чесно. Так, тут є невеличке заворушення. І з цього заворушення все ж таки виходить переможцем Фантом. Роман Дакар втрачає ще один ресурсний центр. Ну, ресурси у Фантома закінчились. Має він одну нафтову вежу, більше в нього нічого немає. Роман Дакар має також одну нафтову вежу, але там дуже багато в нього ресурсних центрів. Хоча і вони теж закінчуються. Поїхав основну базу Фантом вибивати.
І свою теж не забуває захищати. Роман Дакар вже вкотре їде в свою лобову атаку, нічого не вдається, втрачає, ну, все, що в нього там є. Навіть танки БМ замовив. І знов програє цю битву Роман Дакар. А основну базу все ж таки буде втрачати Роман. Є тут оверлорди. На гатлінгах немає Чингану. Вони не зможуть споритись з двома оверлордами. Вони дуже броньовані, а гатлінги дуже погано справляються з броньованими цілями, як ми знаємо. Чорна Лотос тут знов на базі у Фантома, плюс ще й перехоплює, намагається перехоплювати будівлі, втрачає її Роман, але все ж таки залітає бомбардування, добиває військовий завод, і Фантом вимушений здаватись, тому що не потягне. Роман Дакар робить рахунок 3-2. Ну, це можливо буде знов таки ситуація для Фантома, шанс на те, щоб зробити рахунок 3-3 і бути, ну, якщо не переможцем, то хоча б перевести гру в нічию. Це його шанс. Якщо ні, Роман Дакар може перемогти з рахунком 4-2. Ну, те, що Фантом бере ігри, не в суху зливає, це теж добре. Тому що 2 бали за цю гру він вже своїх заробив. Роман Дакар має 3. Поки що, можливо, заробить ще більше. Нагадую, якщо у когось лагає YouTube, можете сміливо переходити на Twitch або Trovo канал. Посилання на Twitch та Trovo канали є у вас в чаті, закріпленому сповіщенні. Так, тепер в нас буде карту брату Фантом. Айр Мірори обирає у нас Роман Дакар. Щось він останнім часом полюбляє ці Айр Мірори. Його ніхто не бив по Айр Мірори. Я так думаю. А можливо вже і били. Так, ну що ж, Хайр Мірор у нас на карті Торнамент Дезерт. Фантом у нас зверху, жовтенький. Фіолетовий в нас Роман Дакар. Що ж. Роман Дакар вважає, що зможе на Айр Мірорах перемогти Фантома. Тому що саме Айр Мірор у нас обирав Роман. Ах. Просить рестарт. Просить у нас рестарт Фантом. Щось в нього не так пішла гра. Ну, десь. Взагалі я знаю, що десь на першій хвилині, якщо гравець просить рестарт, то навіть в престижних турнірах там дають таку змогу. Це не критично. Так, ну що ж. Зелений тепер у нас Фантом, а Роман Дакар жовтий. Не зациклюються на кольорах у нас гравці. В кожній грі міняються кольори. І будемо дивитись, як в нас буде складатись ця гра. Роман Дакар розпочинає з будови казарми і електростанції. Продає. Фатальна ошибка для Фантома. Продає свій командний центр. І зараз Роман Дакар, скоріш за всього, буде грати через аеродроми, раптори і швидко буде втрачати свої бульдозери Фантом. Ну, а Роман Дакар, скоріш за всього... Так, а що це таке? Навіщо тут 2 ресурсних центри?
ліпить Роман Дакар. Це халтура, вони так не працюють. Я зрозумів, він буде добувати з цих коробок. Тоді зрозуміло. Дякую за підписку. Так, і є вже перший аеродром. Чи є аеродроми у Фантома? У Фантома також є аеродроми, але втрата бульдозера для нього буде критичною. Це фатальна помилка продавати командний центр в Аермірорах. 3 аеродроми вже робить Фантом. Ні одного раптора поки що немає. У Романа 1. Але є вже перший раптор. Перший раптор це краще, ніж коли в тебе 2. Там 3 навіть. Так. Ні, все ж таки є у Фантома раптор, полетів вперед. Але тут будуть під прикриттям. Так. Вибивають один чинук. Поїхав бульдозер від Роман Дакара на правий фланг. Скоріш за всього, не очікує там побачити Фантом свого супротивника. Полетіли ще раптори. Роман Дакара поки що немає рапторів в повітрі. Є. Раптор є, але він в атаку. Я не бачу, щоб він летів. Так, ну. 2 раптори було. Ну добре, поки що не зрозуміло, чим займається Фантом. А Роман Дакар полетів в свою атаку. Цікаво. Так, вибивають один чинук. Поки що страждають лише самі чинуки. Так, казарма на правому фланзі. Роман Дакар все ж таки спалив свої позиції. Занадто рано він там спалив, треба було групу збирати. І потім... Зненацька! Оба! Привіт! Я тут. Але ні, все ж таки спалив свої позиції. Даремно. Ну, трішечки відволікає зараз Фантома, але це все не критично. Є вже в повітрі Каманч. Ну так, так. Так, бульдозери. Є поки що бульдозери. Роман Дакар цілеспрямовано не бив по бульдозерам. У відповідь полетіли раптори від Фантома. Так. Б'є по аеродрому. Мінус 1 аеродром. Роман Дакар перехопив один все ж таки аеродром. І це величезний плюс. Можна його продавати. Продає Роман Дакар. І знов в повітрі від Романа полетіли раптори. Так, це по казармі. Мінус казарма. Мінус Каманч. Так, ну поки що у Романа ситуація краща. У нього є і командний центр. Один лише бульдозер я бачу у Фантома, якщо він його втратить, то це все. Кінець гри. Мінус бульдозер і все. Тепер кожна втрата буде фатальною. Немає електростанції. І тепер буде лише грати на програш Фантом. Якщо зараз щось не трапиться супер-пупер ситуації якоїсь, і Роман Дакар не програє. Ну, поки що Роман Дакар грає впевнено. Грає впевнено на свої 4 бали. Так. Електростанція. А це все ж таки була електростанція. Я її щось не побачив. Так, ну і 4-й аеродром вже додає Роман. Це в нього прекрасно. В повітрі. Раптори від Фантома. Куди будуть влучити. Так, намагався відразу 2 філда забрати, але нічого не виходить і здається у нас Фантом.
Роблячи рахунок 4-2, Роман Дакар все ж таки забирає цю перемогу собі в кишеню. І закріплюється в списку лідерів поки що на даному етапі. Поки що не везе. Так. Немає везіння в нас у Фантома. Він програє другу свою гру поспіль з рахунком 4-2. Ну, хоча б не суху, це вже добре. Кожен бал йому зараховується, який він собі отримав. Тому ситуація для нього більш-менш хороша. Так, цікаво, там вже оновили табличку, я поки що вам можу показати проміжні результати. Так, поки що немає оновлення. Ну, ситуація така, зараз покажу. Юейден на першому місці 14 балів, сумной. Сьогодні зіграв 4-2 з рахунком. В нього буде зараз 8 балів. А, ні, це в нього перша гра. Все. Це перша гра, ось він 4 бали. Роман Дакар вже зіграв 2 матчі, і це був третій. В нього 4 бали, буде 8. Дядько Роб 3 бали. Тарон 3 бали. Фантом 2. І зараз ми подивились. Матч в нього буде 4. І він вийде в нас десь на 4-те місце. Ну, ще не грали Хамелеон, Мегумін, Юнівокер не грали. А ще є ігри з реплеїв, які можу зараз вам показати, якщо не буде бажаючих грати в прямому ефірі. Така в нас ситуація складається з турнірною сіткою. Поки що лідирує все ж таки Юейден. Він поки що недосяжний для інших. Ну що ж, давайте дивитись, там є хтось відповідає. Будемо дивитись реплей. Давайте, напевно, я вам все ж таки реплеї покажу. Так. Трішечки треба змінити прев'юшку для стріма. Зараз я швидесенько зміню. Так. Ой. Не то. Building a Chinese empire. Так, ну що, зараз перейдемо до переглядів реплеїв. Так. Далеко не розбігаємось. It will look real nice when it's done.
Так, який там в нас реплей? Я зараз подивлюсь, що я там завантажив собі. Strapped in and ready. Так, сумной Роман Дакар, давайте дивитись. Чаша сделала очень красивый баг. Так, ну що, давайте перенесемось в гру Роман Дакар сумной. Це в нас грали гравці без стріма. Тому повинно бути цікаво, як там вони зіграли. Так, і дивимось, Роман Дакар розпочинає зверху на карті Сент Скорпіон під фіолетовим кольором Китай танки. Проти нього грав сумной жовтим кольором Китай ядерний. Ну тут Китай ядерний в пріоритеті. Буде, звісно ж. Так. Подивимось. Чи зможе тут Роман Дакар забрати якихось там балів. Обидва гравці нещодавно, ми дивились, переграли в очній битві Фантома, що один, що інший, з рахунком 4-2, тому вони десь повинні бути плюс-мінус однакового рівня. Відправляє свій бульдозер Роман Дакар на півострів. Хоче там якомога швидше зачепитись. Сумной грає через два військових заводи, вперед бульдозери не відправляє. Ну, це дуже цікаво, як це все буде виглядати. На півострові будується ще один військовий завод. І того в нього буде два в Роман Дакара, але один з них буде агресивно налаштований. І буде він налаштований якраз таки проти бази танкового китайця, який знаходиться зверху. Все ж таки є у Роман Дакара і швидкі батлмастери, і артилерія, якої немає в танкового генерала. Поїхав бульдозер теж на півострів. Скоріш за всього, зараз Роман Дакар його побачить. Так, побачив. І поїхав вибивати. В мінус перший бульдозер для танкового китайського генерала. Є ще один на своїй базі, будує центр пропаганди. В центрі зустрівся танк Батлмастер з танком Драконом. Батлмастер вийшов переможцем в цій зустрічі. І далі їде Роман Дакар. Непоганий Батлмастер. Аванпостом контролює тут територію. Аванпост від Сумной поїхав вперед. Чим його буде зупиняти Роман Дакар, поки що невідомо, немає чим. База відкрита.
У відповідь поїхав Роман Дакар, б'є вже по вантажівкам ресурсним, а там неподалік знаходиться ще один бульдозер, але туди не їде. Працює цілеспрямовано Роман Дакар по вантажівкам. У відповідь аванпост не сильно там щось таке важливе зробив. Замінував один танк Батлмастер і було його знищено. Батлмастер також підривається. Так, ще один є Батлмастер. Від Роман Дакара поїхав аванпост його зустрічати. Батлмастери бояться аванпостів. І ми це все бачимо. І тим часом, поки ми дивимося, як там Роман Дакар маневрує своїми танками по базі Сумного, то тут уже півострів займається майже повністю. Ну, звісно ж, поки що немає сильної оборони, але вона там і не потрібна. Тут є юніти, якими Роман Дакар захищає цю міні-базу. Так, і сам Роман Дакар втрачає свій бульдозер все ж таки. А де ще бульдозер? Є бульдозер. Будує центр пропаганди Роман Дакар. Не знаю, хто брав карту, скоріш за всього, Роман Дакар першим. Тому що на той час, коли грали ці ігри, Сумной не мав ні жодної з них зіграної, і Роман Дакар, скоріш за всього, на правах гравця, який знаходиться вище по турнірній таблиці, обирав цю карту. Вже є Оверлорд. Їде він, ну тут така база слабесенька від Роман Дакару, а ось Сумной веде цю велику машину вперед в атаку. І навіть один Оверлорд тримає в себе на базі для того, щоб захищатись. Багато ракетників, але на Оверлорді стоїть Гатлі. Ми нічого не можемо зробити. Є Оверлорд, також і Роман Дакара, але вони слабкіші, ніж у танкового генерала, якщо брати 1 на 1. А ось в швидкоходності, звісно ж, ядерні Оверлорди більш маневрові. Тому їх 2-3 штуки зможуть легко відбити свою базу, але треба зараз Роман Дакару дочекати свого партнера. Але ні, зупиняється і втрачає перший свій Оверлорд. Підсемка ще непогано працює. Зупиняє ворожі Оверлорди, але ненадовго їй вистачило, її допомоги. Все ж таки розправляється із ними. І намагається Сумною перейти на півострів. Там ще будиночки. Від Роман Дакара сидять ракетники. Роман Дакар грає поки що непогано. Так, по нафті в нас є захоплені нафтові вежі у Сумной. Роман Дакар нафтою не займався. За цим параметром повністю перевага у фіолетового гравця. Полетів вже арт-удар. Мінус в один військовий завод. І відбудовує свій командний центр Роман Дакар. Роман Дакар не має 3-го рангу. А ось китайський танковий генерал вже користується своєю перевагою, тим, що налупив десь трішки більше танків і отримав цей досвід. Є проход по базі много від Роман Дакара. Там нічим не захищена ядерна ракета, але по ній бити, скоріш за всього, не буде. І поїхав вперед Роман Дакар. Тут проїзд вузенький. Є шанс застрягнути. І непогано так застрягнути. Вибиває аванпост. Але перший і останній Оверлорд було заблоковано. Є Чорна Лотос на базі у Романа. Вона зараз буде шкодити йому по грі.
Так, не треба, тут незручно заїхав Роман Дакар. Притул розстрілюють оверлорди. Чорна лотос поки що бігає. Скоріше за всього, я і побачив. Роман Дакар, тому що там є хлопчики червоноармійці. З півострова потрішечки Сунной проганяє. Роман Дакара, все ж таки оверлорди могутніші. У нього. І приїхавши в притул, їх важче зупиняти. Розуміється, Роман Дакар. А Роман Дакар залишається грати з. Немає тут більше ресурсів, тому будуть їздити своїм ходом машинки, добувати останні ресурси. І Сунной відчуває себе дуже-дуже добре. Я так думаю, нафтові вежі непогано тут себе зарекомендували. Зі старту вони дали по $1000 за кожне своє перехоплення. Роман Дакар не мав такої щедрості і залишається з основною своєю базою. І, скоріш за всього, вже немає він таких шансів на перемогу. Тому що, юніти, в принципі, є. Чому би ні? Подивимось зараз, як це все буде відбуватись. Поїхав ще один танк Батлмайстер. І можна забирати бульдозер. Невдала тут спроба атакувати від Сунной і поїхав через центр. Тут є танки ЄЦМ-ки і 2 оверлорда. Тут з легкістю вони зараз справляються з ворожим оверлордом. І чим буде зупиняти все ж таки Роман Дакар? Немає тут багато юнітів. І здається, Рома віддає перший бал. Так, давайте дивитися наступну гру. Не будемо тягнути час. Наступна гра також Sand Scorpion. Тепер в нас реверс. І поки що Роман Дакар віддає забагато. Роман Дакар в нас буде зверху грати під жовтим кольором. Мною буде грати знизу. Танковий Роман Дакар. Ядерний в нас Сунной. Перевага за логікою повинна була бути у ядерного. Тому Роману зараз треба буде в більш важкій для себе ситуації перемагати і забирати, переводити рахунок на 1-1. Тому що потім відіграватись, там ще невідомо, які генерали будуть випадати. Тому треба зараз якось вирішувати це питання. Дуже важке, скоріш за всього. І 2 аеродроми. Це будуть Хелікси. Буде намагатися активно грати Хелікси. Розумію, Роман Дакар робить на них зараз всю свою ставку. Вже збирає піхоту, а де в нього машинки ресурсні? Немає. Я так розумію, це буде раш Хеліксами. Не бачить інших варіантів. Роман Дакар перед собою навіть вантажівки не замовив. Це йде в ва-банк. І подивимось, наскільки це оправдовано буде. Тому що вже їде перший танк Battlemaster. Перший Хелікс є. Замовив його і продав аеродром. Один Хелікс буде з пропагандою, скоріш за всього. І полетів уперед. Бункер ще не вивчено на Хеліксі. Як і пропаганда. Сподіваюсь, він не забув. Є тут бункер. І ва-банк. Це ва-банк від Роман Дакара. І невдалий ва-банк. Рахунок стає 2-0. Привіт. Рахунок стає 2-0, поки що Роман Дакар зливається.
карта Snow Withdraw. Ну, одні й ті самі карти обирають. Мало тут нових якихось карт. Одне й те саме ми бачимо. Ванільний глашник у нас грає Сумной. І знов танковий китайський генерал в нас Роман Дакар. Ну, побачимо, як у нас тут ситуація зміниться. У кого YouTube лагає, рекомендую все ж таки переходити на Trovo та Twitch. Там зараз також іде ця трансляція. Вона не лагає, не багує, все нормально. YouTube щось викаблучується. Так, бачимо, як Роман Дакар буде грати з двома агресивними ресурсними центрами, і в центр дає відразу ж військовий завод. Поїхала вантажівка шукати працівничків. Є бульдозер. На лівому фланзі також буде давити працівничків. Є забігання працівником через центр. Там пуста територія. Скоріш за всього, Роман віддає і цю карту, тому що, ну, він намагається грати дуже агресивно, пропускає працівничка. Їде далі. Далі там добудовано вже майже тунель, і ракетники навряд чи дадуть йому просто так там заїхати. А з тилу зараз Сумной буде трощитися цю базу. І Роман Дакар даремно так зіграв. І тут тунель добудували, і тут втратив бульдозер. Ой, ну щось Роман Дакар намагався творити загрозливе, і, скоріш за всього, зараз ще й втратить військовий завод. Це 3-0. Такою грою, ну, далеко не підеш. Роман Дакара ще й втрачає бульдозер свій. Так, добувають. Є ще один бульдозер, він розпочинав грати з 3. Тунель. Ну, слабка гра. Відверто кажу, слабка гра, тому що, ну, з такою грою, ну, матч не виграти. Роману треба. Я так і розумів, що йому треба зараз щось таке потужне видавати, але це не потужне, це зашквар якийсь. Такою грою проти глашника, ну, не переможеш. Скоріш за всього, зараз побачимо, як він здається. Є ще й забігання працівником на лівому фланзі, там є ресурсний док, зараз буде ресурсний центр туди ставити. Сумной. Але все ж таки танк-дракон палює казарму, але, ну, один танк-дракон це не серйозно. І здається, Роман Дакар, рахунок стає в нас 3-0. Ну, це, блін. Це погано для Романа. Це дуже погано. Тому що в нього залишається або поразка, там, мінімальна там рахунок, якщо буде хоча б 4-2. Ой, 4-2. Ну, так, поразка, якщо в нього буде, або максимум нічия. Тобто на перемогу він вже в цьому матчі може не розраховувати. Ну, так, Snow Withdraw, карта наступна. Гра у відповідь. Роман Дакар буде у нас ванільним мгла генералом. А Сумной буде грати за танкового китайського генерала. Знизу у нас Роман Дакар. Зверху у нас Сумной. Так, ну що ж. Перша гра на цій карті показала, що Роман Дакар хотів грати нестандартно. Нестандартно грати в нього не вийшло. Гра була погана, і він її програв. Тепер будемо дивитись. Загла. Загла, скоріш за все, ну тут є де проїхати. Коробочка невдала. І дуже, якщо так подивитись по грі, дуже повільний Роман Дакар. Другий повільний
Ресурсний центр. Ну, а сумною робить ставку на аеродром. Бо я тоді його не підтримав. Так, ну поки все повільно у нас відбувається. Гравці знаходяться в стадії побудови своїх баз. А перша загроза виїхала тільки що з військового заводу від танкового генерала. Ще один танк дракон. І я так розумію, Роман Дакар хоче в третій ресурсний центр вийти. Хоча, можливо, і не встигне. Танк дракон все ближче і ближче. Хелікс поки що не вилітає. Ні, все ж таки є Хелікс. Буде дроп танка дракона. Цікаво, куди буде дропити? Мною. Так, мінус. Мінус танк дракон. Можна підбирати скрапик. Ага, він буде грати через мародери. Ну, цікаво. Але мародером ти не зупиниш Хелікс. Хелікс. Так, полетів. Там вже всередині сидить танк дракон. Ну, можна сюди відправити. Поки доїде. Оверлорд. Цей юніт. І висаджує. Танк дракон, розпочинає свою темну справу. Хелікс відлітає. Хелікс з гатлінгом. Немає чим Хелікс зупинити. І давай, спалюй далі. І спалює далі. І ще й військовий завод. Це великі втрати Роман Дакара. І Хелікс тут падає, але він зробив свою справу. Танк дракон також зробив свою справу. Роман Дакар залишається з одним ресурсним центром. Як грати далі, невідомо. Намагався підривати електростанцію, але міни на електростанції не дають цього зробити. Так. Що залишається Роман Дакару? Будує новий військовий завод, ресурсний центр сам відбудується. Ну і поїхав свою атаку у відповідь. Роман Дакар. Там є в центрі ресурсник. Його можна буде забирати. Але головне зараз на мінах не зупинитись. І вибивають квад. Хелікс вибиває і мародер. Ну, скоріше за всього, 4-0. Так, це 4-0. Роман Дакар не витримує цей шалений натиск від сумної. І 4-0. Ну, залишилось лише розраховувати Роман Дакару на дві останні гри, де будуть грати в мірорах. Ну, давайте подивимося, які там в них мірори вийшли. Поки що Роман Дакар з нулем на табло. Наступна карта Canyon of the Dead. Це в нас гла Мірор. Цікаво. 4-0 в них гла Мірор. Роман Дакар знизу жовтий кольор. Сумной, фіолетовий зверху. Ну, я сподіваюся, що тут не 6-0. Я ці реплеї не дивився, я з вами зараз вперше їх бачу. Тому дуже цікаво, як там відбувалась гра. В центрі тунель не будує Роман Дакар. Не вважає за потрібним. Будує на флангах.
А центр тут вже сумний. За цим параметром вже попереду. Поїхала технічка. Технічка зараз буде збирати ракетників. База гола у Романа. Поїхала технічка через центр. Буде заїжджати на ресурсний. Так, а мені цікаво, як Роман Дакар зрозумів. А, він не зрозумів, він просто відправив свою технічку по тому флангу. І сумной зустрівся з нею. Так. Як кілька секунд не будуть видобуватись ресурси, тут коробочка, тут заїхати не дають. Так, по флангам вже є. Панелі. Центр поки що контролює сумной. Є навіть контроль нафтових веж, поки що перехоплення немає, але воно скоро буде. І сумной піде по ресурсам трішки вперед. Ще одна атака з центра. Тепер дві технічки їдуть. І сумной непогано тут тримає додатковий ресурсний центр. Ще одна технічка додалася до цієї групи. Ну, поки що Роман Дакар територію потрішечки віддає. Але є чудовий працівничок на правому фланзі. Можливо, зараз десь тут бахне тонель. Буде чудова ситуація, коли він зможе одним тонелем знищити всю базу. На одному з реплеїв ми бачили, як Маджеста також там агресував по карті, захоплював все, що можна було, але Asus знайшов десь слабкі сторони, знайшов де побудувати свій тонель і, виїхавши з нього, перевернув всю гру з ніг на голову і переміг все ж таки в фіналі UA Cup. Fast Cup. UA Fast Cup. І тонель ніким не зупиняється. Це цікаво. Сумной, скоріш за все, не бачить цей тонель. І звідти якраз таки і пішла атака, але поки що стоять на одному місці, збирає там квади, і є ще й танк Скорпіон. Там сумной пішов у відповідь, атака у відповідь. Де ближче він тут додає тонелі на базі у Роман Дакара. Роман Дакар сам відповідає атакою на атаку. Знищується що з одного боку, що з іншого боку військові заводи. Але тут ситуація набагато гірша у Роман Дакара, ніж у фіолетового гравця. Ресурсний центр також втрачає, технічки виїжджають. Дуже погано виїжджають, але все ж таки вдається стримати цю атаку. І Роман Дакар втрачає свою групу юнітів. І, скоріш за всього, зараз і втратить ще й цей тонель. А ось на базі у Роман Дакара все дуже і дуже погано. І Роман Дакар здається, що це рахунок 5-0. Ну, я не чекав, що Роман Дакар так невпевнено буде грати. Якщо чесно, 5-0 для нього. І зараз буде... Ну, карта Dralin Desert, такої карти немає в мапулі. Ну, добре, хай буде. Air Mirror, я так розумію, це знову вибирав Роман Дакар. І я думаю, що сумною покраще буде, ніж Роман. Роман Дакар у нас грає зверху ці карти. Сумною грає знизу. Починають гравці майже... А що майже? Не однаково. Тут вже ресурсні центри є, а там ще немає ні одного. Лише будує. Пішли
Рейнджери, так розумію, хоче нафту собі забрати Роман. Будує перший аеродром. Тут аж 2 аеродроми дає. Сумной. І відстає Роман Дакар. Видно по відсоткам, що не вистачає швидкості. Сумной буде швидше. Третій відразу ж аеродром. Ну, буде багато рапторів зараз від Сумного. А у Романа поки що все дуже скромно. Де перехоплення нафтових веж. Сумной нафтовими вежами не захоплювався прям сильно, не хотів він цього робити. І бачимо, що летить вперед перший раптор, не дає захоплювати. І полетів далі. Але тут нафту все ж таки Роман Дакар вже встиг захопити. Ще один раптор у повітрі від Сумного. Третій аеродром будує. Роман Дакар. Його раптори також літають, збивають один чинук. Полетів на базу до себе Роман Дакар своїм раптором. І поки ні. По правому флагу летить Каманч. Так, а це цікаво. Так, і збивають цей Каманч. Чого він тут не зробив? У відповідь Сумной збиває також Каманчі своєму супротивнику. Так, летять раптори. Туди, сюди, у відповідь. Кого більше називається? Так, вибивають електростанцію. Електростанцію вибивають. Та ні, не електростанцію. Роман Дакар цілиться по чинукам. Трішки спізнюється Роман Дакар. Дуже багато літає рапторів. Йде повітряна дуель. І Роман Дакар даремно витрачає залп своїми рапторами по ворожим рапторам. Все відбивають. А, це не залп, це Патріот працює. Так, мінус один аеродром. Ну і поки що з рідними ще грає. Поки що в нього все прикольно. Цієї карти не було в Мопулі, тому я не знаю, буде зараховано цю гру чи ні. Але ми її дивимось. Я думаю, що в якості там виключення можна її зарахувати, але вона не для цього турніру. Її не можна використовувати. Так, ну і раптори в повітрі вже у Сумного. Полетіли вперед. Ну поки що все, ну так. В стилі аермірорів. Раптори літають, вибиваючи. Що тут у нас був? Ось намагався побудувати Сумной. Йому це побудувати не дали. Ще 2 аеродроми вимальовує у нас Роман Дакар, і вже є Каманчі у нього на базі. Один Каманч збивають. Так, він раптори починає кусити. А, у генералів. Забув. Дякую за підказку. Так, вибивається нафта. Роман Дакар отримав хороший бонус від нафти. І бачимо, що цей бонус він реалізував
у вигляді аеродромів. Але не замовляють чинуки і залишається без додаткової там. Без ресурсів. І це в якийсь момент буде грати проти нього. Воно вже грає проти нього, тут чинників забагато. Тобто економічно Роман Дакар зараз віддає цю гру. Просто економічно. В якийсь момент просто забагато буде критична кількість втрачено цих рапторів, і він не зможе їх поновити. І вже втрачає один аеродром. І зараз почне зараз активно втрачати. Роман намагається перехоплювати. Ну, Каманчі є у повітрі. І забагато вже Каманчі. Немає грошей у Романа. Чинники не замовляє, це погано. Для нього це дуже погано. Зараз втратить ще один аеродром. Ну, а тут не сильно там, я б сказав, що щось погано там у Сумного на базі. Це дуже таки легко. У Романа немає коштів. Те, що він зараз втратить, буде втрачено назавжди. Один Каманч тут намагався. Базу перехоплювати, і Сумний зараз втратить аеродром. Втратить, ні. І все ж таки вибиває його Каманчем, цього рейнджера. Ну і Роман залишається без грошей. Замовив він все ж таки чинуки, але це занадто пізно. Це дуже пізно. Ще одну електростанцію знищують. Залишається Роман без оборони і програє з рахунком 6-0. Це багато. Я так скажу. Це дуже багато. Так, ну можливо, ще зараз хтось захоче зіграти. Так, і в нас з'являються свіжі реплеї. У нас є реплеї UADen Сумной. Давайте їх подивимось. Так. Чи не так? Там UADen хоче зіграти з Фантомом. Зараз налякає хлопчика. Він і так сьогодні вже програв двічі. Зараз почекаємо. Можливо, відповість.
Так, ну добре, тоді подивимось реплей. Бачу, що Фантом відмовляється грати сьогодні. В нього вже тільт. Програв декілька ігор поспіль. На добраніч. Так, я так розумію, що Фантом погодився грати все ж таки з UADN. Давайте дивитись. Так, ну це в нас лідер групи. Буде грати з Фантомом. Ну, подивимось. Так, у нас UADN карту першим бере. Так, давайте зміню табло. Том сьогодні вирішив дати жару. Де дістати генерали? Заходь до нас в посиланні до цього стріму. І ми тобі все розповімо. Так, обираю Tournament Desert карту. Так, ну що ж, піхотний проти... Хто там? You have been defeated. Лазер. Забагато лазерних генералів випадає, вам не здається? Так, UADN. Лазерний знизу. Фіолетовий кольор. Фантом. Піхотний генерал, зверху зелений кольор. Цікаво буде подивитись. Ну, пріоритет, звісно ж, на піхотного генерала, але це пріоритет до 3-го рангу. 3-го рангу розпочнеться у піхотного генерала великі проблеми, тому йому треба зараз якомога швидше вибити Дена в першій грі, щоб заробити свій перший бал. Ну, а Дену зараз треба дуже і дуже серйозно грати, щоб не злитись в перші хвилини. Так, є вже другий барак. Цікаво, так. Військовий завод в центрі. Будемо намагатись Фантом грати в пресинг. Побігли вже ракетники вперед. Рахунок поки що 0-0. Центр бази своєї будує один фаербейс, другий фаербейс.
Ну, буде грати сильно від оборони Юайден. Так, немає другого ресурсного центру у нас у Фантома. Поїхав бульдозер на правий фланг. Але немає коштів на побудову. І побігла величезна купа ракетників, а вже є вивчені флешки у нас. У Юайдена треба додати якихось БТРів. Немає поки що. Хамерів, так, поїхав БТР. Ну і треба не давати, щоб його вибивали. Під'їжджати треба і валити тих ракетників, не давати лазерлочити. Але поки що, як ми бачимо, Фантом дає змогу БТР розбити. І вже рейнджери з флешками вибивають мініганерів. Вивчив перехоплення Фантом. Так, а це цікаво, вже є аванпост. Залишивши залишки своєї піхоти, садить в аванпост. Але все ж таки лазерлок робить свою справу. Через тебе одні проблеми. Зайди до нас в Discord, ми тобі все розкажемо і покажемо, як це все зробити. Ти щось там. Вже не перший день я бачу, як ти там намагаєшся їх самотужки запустити. Зайди до нас в Discord, в українське ком'юніті, там у нас багато гравців. Я просто не можу відповідати. Я цілий день на роботі. А там є хлопці, які можуть зайти в будь-який час і допомогти тобі. Я думаю, це не буде проблемою. Так, є перехоплення нафти, але не дає це робити Юайден. Поки що добре відбувається Юайден. Ніяких проблем з цим у нього немає. Поки що все добре. Непогано себе відчуває, там є ще й Firebase. Дострілює, вже хамери поїхали. Поки що дуже впевнено виглядає Юайден, оборона в нього дуже хороша. Не знаю, як туди підібратись Фантом. Вже навіть аеродром будує, можливо, аеродром йому чомусь допоможе. Юайден впевнено грає, він все ж таки лідер. Бачили ми з вами нещодавно його дуже важку гру проти Роба, але і там він зміг отримати все ж таки нічию. Там ще є один лідер, це Роб, який також грає паралельно з іншими гравцями. І вони з Юайденом, скоріш за всього, будуть вирішувати. Хто ж з них все ж таки кращий серед гравців середнього рівня в Лізі Б. А інші будуть уже змагатись за третє місце. Поки що бачимо, що по такій грі Юайден скоріш за всього, отримає третій ранг. Підвищення. Тому що не знаю, як Фантом зараз справлятись з американцем. Не може він справитись. Юайден грає на досить високому рівні, досвідчений гравець. Купа ігр вже в нього за плечима. Вже є Search and Destroy. І поїхав атакувати активно базу Фантома. Фантом не може нічим відповісти, в нього все не зовсім добре. Казарму в нього перехоплюють. І перехопили казарму. А хамори продовжують їхати і трощити базу Фантома. Фантому важко. Видно по грі, що якщо сьогодні що проти Романда Кара та проти Сумного, в нього шанси були, він свої перші бали заробив, а ось по цій грі цього зовсім не скажеш. Перша гра все ж таки залишається
за Юейденом. Не вибачайся, що. Я наскільки можу, допомагаю, але мене одного не вистачає. Там в нас купа є гравців, які теж грають. Багато з них можуть приділити там якимось там допомогам час. В них, можливо, буде легше спитатись яких-небудь там цікавих цікавостей, які там у тебе не виходить зробити із грою і по грі в цілому. Так, ну що, давайте дивитися наступну гру. Поки що 1-0. Можливо, ми недооцінюємо зараз можливості Фантома, і він. Ну, я не знаю, він добре грає. Добре грає, я не сказав би, що погано, але можливо, що все ж таки рівень Юейдена буде повеселіше. Так, ну давайте, поїхали. Гра у відповідь. Помінялися гравці місцями. Трішечки попереписувались в чаті. Ну і тепер Ден буде показувати, як треба було зіграти за піхотного генерала, я так розумію. Тому що він навіть зі старту прочитав гру Фантома, видав прикол про No Echo, але бачимо, що Фантом в No Echo не грає. Натомість дає військовий завод і казарму, і 2 ресурсних центри. А в центрі вже гуляють ракетники від Юейдена. Є військовий завод, бункер на лівому фланзі, щоб не заїхали гості ненароком. Хаммер наліво, але там вже все заміновано, вже стоїть бункер. Сподіваюся, Фантом об'їде ці міни, а можливо і помиляюсь. Дякую за підписку на твічі. Так, побіг один мініганер по правому флангу, там немає чим його зупиняти. І буде він зараз працювати по чинукам. Так. Зупиняє трішки видобуток ресурсів Юейдену. Зараз Фантом. У відповідь Юейден також само реагує. Hello. Привіт, Артем. Остет. Так, але все ж таки Хаммер зупинили, повертає до роботи свою вантажівку Юейден і буде замовляти ще один додатковий. Поки що Фантом намагався на старті грати агресивно. Поїхав вперед на аванпост. Буде зупиняти, є чим. Помітно. Хаммер вже їде вперед, але там хатинки зайняті. Також є Хаммер і на правому фланзі. Він пустий, немає там нікого. Замовив Hellfire дрон, але нічого хорошого з цього не вийшло.
Тут ракетники є. Зупиняють вони цей аванпост, але там він засаджений по самі яйця. Там дуже багато піхоти, і вони зараз знищать оборону. Поїхали хамери на правий фланг. Будуть намагатись зупиняти. Так, а атаку піхотою. Хамери теж пусті, не заповнював. Фантом замовив лише Hellfire дрони. І вкладається в свою оборону. Ну, поки що. Ну, скажу так. UA-Den, скоріш за всього, я так дивлюсь, він грає більш на розслабоні. Не вірить він в перемогу Фантома. Можливо, зараз Фантом його за це і покарає. Так. Тут велика купа піхоти було висаджено. Хамери намагаються контролювати перебіг подій, але поки що хамери втрачаються потрішечки. Натомість сам Фантом на лівому фланзі атакує. Чому атакує? Двома хамерами, але хамери атакують з Hellfire дрона одного, обидва. Цікаво. Треба було вже навіть два замовити, але там тільки один. Шкода вже добігає до самого серця бази Фантома, а Фантом не може зупинити. Втрачає хамери. Ну все, тут можна електростанцію зараз вибивати, але вибивають чинуки. Ну, досить далеко стріляють мініганери, якщо чесно. Так, два Hellfire дрони, але їх з легкістю вибиває аванпост. Тут піхоту, до речі, досі не зупинив Фантом. І знов ще один хамер втрачає. Десь там десь з ніг стріляє. Цікаво подивитися. Звідки він там стріляє? А, ні, не побачив. А, це іскри літають. Це іскри літають. Не знаю, чому лагає Twitch, ой, Twitch, YouTube. Погано, я зараз так дивився, так, там фрізи є. Доведеться мені завтра знов зробити запис. З Twitch перезалити на YouTube. Ну добре. А що робити? Граючись, видно по грі, що грається UA-Den. Нікуди не поспішає. Будує свою базу так, щоб напевно. Міги вже в повітрі, контролюють хамери. Ракетники. Все ж таки задавили їх. І атака в нас іде зліва. Ну, думаю, що UA-Den пішов вже добивати свого супротивника. Грається як кошка з мишкою. Замовив одного месника, але месник тут нічим не допоможе. 2-0 рахунок. You По have грі, been defeated. по грі. Рахунок. Видно, що у UA-Den є великий запас між противником і ним. Тому грає не поспішаючи. Тягне час, я б так сказав. Ну, подивимось. Можливо, все ж таки Фантом зможе десь перемогти. Не забуваємо підписуватись на Twitch канал і на Trovo канал. Тому що бачите, що з Ютубом. Ютуб лагає.
Не знаю, з чим це пов'язано, але він лагає. Карту Вендета обирає Фантом. Ну, таке враження, що він тільки на цих картах і грає. Він постійно їх бере, одні й ті самі. You have been defeated. Так, ну що ж, UA1 буде грати за токсинового генерала проти китайців. Китаєць в нас буде Фантом, жовтий колір. Так, ну що. Ми бачили, як UA1 вміє грати глашниками. Буде зараз, напевно, так. Так само. Оточувати свого опонента з усіх боків і розтягувати час. Я, до речі, проти того, щоб то так грали. Якщо ти знаєш, що ти переможеш, то не треба розтягувати час, а ось UA1 любить нас таке робити. Знущатись з супротивника. Нікуди ніколи не поспішає, якщо в нього супротивник не досить там скіловий. Ну, побачимо, можливо, зараз Фантом зможе. Хоча б в третій грі забрати бал. Так, поїхала вантажівка вперед, шукати працівничків. Працівничків в центрі немає. Працівнички побігли по флангам, справа та зліва. Намагається заїхати на ресурсний центр. Можливо, вдасться. Об'їхавши тунель, вантажівка прямує до ресурсного центру. Прибирає звідти працівничків, не хоче їх втрачати. 5 працівників це 1000 баксів. Є тунель вправо. Ніяк не намагається йому перешкодити зараз Фантом. Фантом зациклений на Хеліксі. Ну і відбивають. Відбивають цю вантажівку. Підбирає декілька підривників і поїхав вперед у нас. UA1 полетіла вперед авіатехніка. Зупиняє цю технічку і вимушено грає в будиночок UA1. Зараз втратить ще й тунель на лівому фланзі UA1, але, як бачимо, Хелікс все ж таки падає. Зробили ракетники свою справу. Оцей тунель з правого флангу дуже небезпечний. Фантом зараз дізнається про нього. Ну, він знов зациклений на Хеліксові. А тут забагато ракетників. Вони його зіб'ють. З центра ракетники ідуть з підривниками, ще й Гатлінг Квад туди поїхав допомагати, і технічка. Технічка підбирає все ж таки підривників. Зараз ще підірве UA1. Втрачає. Ні, не втрачає поки що військовий завод Фантом, але він дуже близький до цього. І підбирає скрапик і отримує ще й супертехнічку. Зараз UA1. Але Хелікс його не здожене. Ні, не наздоганяє, зупиняється. Чому? Треба було вже добивати. Справа все ж таки відбивається, але там ще є танк Скорпіон. Так, танк Скорпіон може зараз не їстись скрапами. Теж буде непоганий. Але все ж таки Хелікс його не здоганяє. Є вже міги в повітрі.
Хеліксом. Лише саме Хеліксом відбувається. Так, підрив. Мінус військовий завод. Новий буде будувати. Фантом UA1 поки що дуже добре розвивається. Непогано себе відчуває. Третій ресурсний центр вліпив на лівому фланзі. Ну і 2 Хелікси в повітрі. Є один міг. 3 ресурсні центри. Цей тунель не вибито. Право. 4-й ресурсний центр від UA1 нафту поки не брало. Нагадую, якщо в кого є проблеми з Ютубом, лагає, а він, можливо, і лагає, то раджу вам переходити на трансляцію в Twitch або Trovo на ваш вибір. Там трансляції не лагають, там все дуже добре. Дуже добре і якісно йде трансляція. Це щось у нас проблема з боку Ютуба. Він вже ще десь неділі-дві як глючить. Я так розумію, зараз буде все ж таки UA1 ще й нафту забирати собі, ну, повний контроль над картою. І знов таки, я ж, як і казав з початку гри, він не буде поспішати, він буде давити зараз економічно, десь не давати грати, добити не буде добивати, але буде так. Буде знущатись. Я вже в якихось його іграх бачив таке. Він буде гратись. Дуже довго буде робити. Щоб Фантом сьогодні взагалі був там повністю пригнічений наприкінці вечора. Так, квади зустрічають Хелікси. Хелікси падають. І далі все. І далі все, база Фантома все. Ну це 3-0. Фантому залишається розраховувати лише на нічию. Ну, це лише одна гра з UA1. Більше він на турнірі з ним не зустрінеться, тому йому переживати нічого. Там вже будуть іти гравці його рівня, і там в нього будуть всі шанси перемогти. Тому це треба один раз перетерпіти. Якщо навіть буде 6-0. Це можливо. По такій грі UA1. Так, зараз хлопці змінюються генералами та місцями. І будемо дивитись наступну гру. Тепер знизу буде грати UA1 за ванільного китайця. Токсиновий Фантом. Ну, Фантом вряд чи так зможе знущатися, як UA1. Але в нього шанси на перемогу є. Якщо зараз в нього гра піде. Можливо, зараз буде його перший бал. Якщо, звісно ж, UA1 дозволить. Так, військовий завод є. Будується. В центрі є тунель. Будується. Але там поїхала вантажівка. Працівничок не буде будувати, або його роздавлять, або... Ні, він все ж таки виживає, але повертається вантажівка.
І за нею йде погоня. Дрібником. Третій ресурсний центр у Юєдена поки що. Забігання від фантома на лівий фланг. На правий фланг. Непогані позиції. І вантажівка все ж таки знайшла, куди заїхати. Поїде по працівникам на лівому фланзі бази фантома. Там ракетники намагаються зупинити, але не встигають. Таки втрачає декілька своїх хлопчиків. У нас фантом. Треба дозамовити. Поїхали танки-дракони на центр. Палюють там тоннель. Один танк-дракон вже втратив. Айден. Права також не дає. Ставити тоннель. Також його спалює. Але він не до кінця згорає. Треба буде ще подати. І поїхала атака справа. Там діє квад і декілька ракетників, плюс підривник. Так, танк-дракон виїхав зустрічати цю групу. Ну, поки що більш-менш вдало грає. Фантом. Не підпускаючи. Але все ж таки другим танком драконом, скоріш за всього, спалить цей тоннель. Фантом на лівому фланзі також додав тоннель. Справа все згоріло. Ще один військовий завод і аеродром. Це буде Хелікс. Де є казарма? Не бачу казарму. Де в нього казарма? Там ж казарми немає. Звідки він взяв ракетників? Ще один реактор. Будує? О, який тоннель вирішив фантом зробити. Цікаво, якщо пройде, то буде дуже хороша дуже хороша атака з цього тоннеля. Він виходить прямісінько на базу Юайдена. Юайден, скоріш за всього, не бачить цього. Але там треба буде додавати і квади, і квади, і... А, все ж таки знайшли. Все ж таки знайшли, де будується тоннель. Знищують працівничка, знищують цей тоннель. Ні. Не дає Юайден. Контролює ситуацію. І поїхав по правому флангу танками-драконами, Хелікси в повітрі. Один Хелікс з бункером, другий з Гатлінгом. А далі там два тоннелі лише. Танки-дракони повинні справлятись з цим. В центрі ще один танк-дракон. Зараз відволікає всю увагу на себе. Ну і танки-дракони починають працювати по тонелям. І залітають Хелікси. Один з них з пропагандою. Ну і мінус весь лівий фланг фантома. Фантом залишається грати на правому фланзі. І всюди дракони. Мінус казарма. Є квади. Але танки-дракони з центру все ближче і ближче. Квади поїхали зупиняти. Там два танки-дракони є позаду бази. Але з центру атакують ще. Тобто не знає фантом зараз, куди поїхати в першу чергу захищати. Чи ззаду, чи спереду. Всюди це Юайден. Всюди ці його танки-дракони. І здається, зараз фантом не може, не витягує. – 4-0 в нас рахунок стає. Ну, поки що, хто йому там серйозно давав бій Юайдену, це лише Роб. Да, там декілька він ігор програв, але поки що дуже впевнено йде.
Привіт, Олексій Усовський. Привіт. Нагадую, якщо у вас лагає стрім на Ютубі, паралельно з моїм стрімом йдуть стріми на Твічі та на Trovo. Можете заходити туди і дивитись, насолоджуватись грою. Там нічого не лагає. Гла Мірор обирає. Зараз UIDN. UIDN буде зверху. Під звичним для себе фіолетовим кольором. Жовтий фантом. Так, ну що. Попередні 4 гри ми побачили. Там повне домінування UIDN. Тепер розпочався раунд мірорів. Буде дуже важко фантом. Я йому не заздрю. Але знаєте, що хорошого? На наступному турнірі є шанси, що UIDN перейде там, до умовної там групи А. Є в планах ще група А, там для найсильніших гравців. І сильніші гравці з групи Б мають змогу перейти до групи А. Ну і якщо UIDN з Робом все ж таки зможуть пробитись в групу А, то, скоріш за всього, ми побачимо їх там. Ну а Фантом залишиться в групі Б, і, можливо, там він буде царем. Це все можливо. 3 ресурсних центри від Фантома, військовий завод, казарма, вже все є. 3 ресурсних центра, також від UIDN. Одна з казарм фейкова, навіть 2. Яка з них невідомо, ми не бачимо. Тут ще 2 казарми, також фейкові. Ну, перекрив всіх працівничків, щоб ніхто їм не заважав. Але вони дуже слабкі, ці фейкові казарми. Яка саме з них, невідомо. Так, відправив ракетника до будиночка UIDN і знаходить тут спробу забудувати тунель. В центрі проблеми у Фантома на ресурсному центрі не залишається там працівників, UIDN просто проїхався по ним. Зліва тунель втрачає Фантом, так і не добудував його. Навіть зараз, якщо захоче поїхати вперед, то тут працівнички захищені. Будує там новий тунель. UIDN казарму прибрав. О, який хороший підрив. Те, що було тунелю, це було знищено. Дуже невдало виїхав Фантом. Так, це ще одна технічка, так? Пролетіло таке невідоме. Тут не вистачає працівників на цьому ресурсному центрі. Вже палац будує. На майже 3-й хвилині у UIDN вже будується палац. У Фантома такого ще немає. Ще один раз заїхала технічка і ще один раз по працівникам. Не дає добувати з цього ресурсного центра UIDN. І на правий фланг відправляє. Нічого немає. Нічого там немає. До технічки ніхто не висадився. І втікає звідти. Але це була розвідка. Знов по цьому ресурсному центру відразу ж проїхався. Буде намагатись зараз Фантом також проїхатись по ресурсам. Але тут навряд чи йому дадуть це зробити. Але ні, все ж таки проїжджає. Проїжджає, і працівники також постраждали у UIDN.
хто зараз в групі? В якій групі? В Лізі Бі? Якщо ти про Лігу Бі, то там і Роман Дакар, Роб, Неляшка, Сумной, Фантом, Юейден. Чи хтось там був? Тарон. Там 9 гравців всього. Лізі. Ну, поки що Юейден один раз лише втратив працівників на ресурсному центрі, більше такого не траплялось. Зараз подивимось. Поїхав в атаку Фантом. Чим буду зустрічати Юейден? Ну, та я думаю, там в нього є чим зустріти. Його вже чорні ринки увесь рост будуються. Не знаю, що там у Фантома. У Фантома також. Пробую побудувати палац. Поки що недобудований. Але все ж таки за цим показником його опереджає. Юейден. Так, втрачає один тунель. Але є бойовий автобус. Зараз буде заїжджати з тилу до танків Скорпіону, з флангу навіть. З тилу не поїхав. І одразу ж отримує першим квад. Перевертається бойовий автобус, але забирає з собою занадто багато танків Скорпіонів. І другим темпом вже атакує, добуває цю групу Юейден своїми танками Скорпіонами. Бойовий автобус повністю себе вичерпав. Але, ну, непогано так виглядав. Майже добудований палац у Фантома. Ще чорні ринки додає. Тут дуже добре себе зараз відчуває Юейден. Його територію важко буде атакувати. Він просто так без бою її не віддасть. Серйозні втрати були у Фантома. Свою нафтову вежу він захоплює. Нафтопереробний завод також. Ще одна технічка їде правим флангом. Побачив її Фантом. Тут працівничок буде? Ні. Ні, це підрив нафтової вежі. 4 підривники справляються з поставленою для себе задачею. Підривають нафту, залишається в нас Фантом без нафти. На лівому фланзі є працівник. Лівий фланг взагалі там ніхто не використовує в даний час з обох гравців. Фантом там лише працівника залишив. Можливо, буде будувати щось. В А цікаво, кого знаю, дивився багато турнірів в році 2021. А в турнірі А ми ще ні з ким не обговорювали там, але планується, що там будуть найтоповіші гравці з України. Це The Game, TeamStep, FAC, Asus, хто там ще? І Majesta. 6 гравців з найтопових, які будуть грати в Лізі А. Але я не знаю, наскільки це взагалі буде, не буде, поки що не можу вам серйозно так казати. Планується. Так, є така думка, але чи буде, чи не буде, невідомо. Поки що ми граємо. Ну, я граю в Лізі Сі. Хлопці посильніше грають в Лізі Бі. Поки що така ситуація у нас. Про Лігу А поки що не думали. Можливо, колись і буде. На лівий фланг, можливо, треба було б зробити Фантому одну спробу в атаку піти, але, ну, більш за всього, що Юейден зараз рокетбагі буде чистити базу. Так. Мінус тунель. Так, є спроба атакувати лівим флангом. Ну, чомусь я так і думав, тому що там тунель стоїть. База там зліва трішки слабенька, як на мій погляд. Так, напевно, я подумав.
Фантом, і тому вирішив зробити спробу атакувати саме туди. І все ж таки Юайден вряд чи пропустить такі атаки, але було б цікаво подивитись, чи зможе, чи не зможе. Правого флангу намагався проїхати з підривниками, але теж не вдало. Ну і весь лівий фланг, те, що було там у Фантома, вже знищив. Ну і, скоріш за все, ну тут рокетбаги стало ще більше. І поїхав далі атакувати. Юайден. Є рокетбаги у Фантома у відповідь. Так, перша втрата серед рокетбаги від Юайдена бачимо. Але він переїжджає на інший фланг. Ще далі вправо. І добиває наступний тунель. Він не зупиниться. Він зараз буде давити. А Фантому треба буде відповідати. Фантома погано виходить атакувати. Хоча цей раз Юайден багато втрачає рокетбаги. Тільки 4 штучки там залишилось. Але атаку продовжує. Хоча в нього і залишилось 4 штуки. Зібрав ще більше, в нього там є. Звідки брати кошти, щоб це все докомплектувати, і не дає. Зліва, знов таки, закріпитись Фантому. Цей раз остаточно добиває там, тому що з минулого разу працівничок був. Але на цей раз все ж таки добиває. Катшторм будує Фантом. Не сильно зарано. Він нічим не прикритий. Треба було його прикривати чимось. Ну що Юайден полюбляє там то саботерами користуватись. Так, і тут не контролює ситуацію. Фантом втрачає забагато рокетбаги, підрив. Підривники, ну, не всі там зреагували. Доведеться бігти своїм ходом. А далеко підеш своїм ходом, незрозуміло. Але не прикриває. Скоріше за всього побачимо саботера. Десь на хвилинці, там, коли залишиться Катшторма. Десь так. Ну, продовжує атакувати. Нікуди не поспішає. В нього все чудово. Його базу просто так не пробити. Він ще й грає дуже добре. Його звичайною атакою не здивувати. Треба щось таке вигадувати. Добре це все розуміє зараз Юайден, і потрошки ми бачимо, що вся карта стає фіолетового кольору. Дозбирають останні ресурси. Ну, а у Фантома все поки що не дуже добре. Ще й треба ось сюди десь тунель бахнути. Ну да, десь тут. Перед самим Скатштормом, щоб, ну, саботер не приїхав, або зараз тут такі рокетбаги не атакували. Але, як дивимось, Фантом не бачить цього і втрачає свої там, ну, небагато рокетбагів було, але все ж таки втрати є. Так, і поїхав бойовим автобусом. Знущатись над рокетбаги, але не вдалося. Перевертається. І здається, Фантом робить рахунок 5-0. Юайден на користь себе. Ну і остання гра. Остання гра цього протистояння.
Air Mirror на Tiny Tactics. Знаєш, зараз думаю, цікаве буде протистояння. Air Mirrorів сьогодні багато у нас. Справді. Комусь полюбляють останню гру брати Air Mirror. Чому? Невідомо. Ну добре, давайте дивитись. UA1 буде зліва у нас. Звичний для нього колір. Фантом червоний справа. Ну, я думаю, даремно зараз обрав Фантом для себе цей Mirror. Ми бачили, що зробив з Роман Дакаром на Air Mirror'ах UA1. Цікаво буде подивитись зараз, що може зробити Фантом. В Air Mirror'ах Роман Дакар був сильніший за Фантома, тому мені здається, що даремно бере Фантом цей Air Mirror. Так, є ресурсні центри. І аеродром від UA1. Цікаво буде подивитися. 2 аеродроми вже від Фантома будуються. Казарма є на нижній частині карти. Думаю, дуже даремно зараз за Air Mirror Phantom. Непоганий для нього розклад. Дуже поганий. Ай. Ну, не знаю. Зараз подивимось, можливо, щось зробить. Є вже аеродроми, готові. Третій аеродром будує. Третій аеродром від UA1. Але UA1 пішов в захоплення нафти. Полетів Каманч. І Раптор вже в повітрі. Не дає захоплювати. UA1 і полетів далі. Своїм Раптором. Раптор у відповідь від Фантома. Так, це по бульдозеру. Мінус бульдозер. І давайте дивитися, що буде, чим буде відповідати. Так, по чинукам відповідає в нас Фантом. Відміняє тут перехоплення. Не зрозумів я, куди він зараз запульнув. Дуже не зрозумів. Цікаво дізнатися, чому саме Air Mirror обрав Фантом. Розуміючи, що його супротивник краще за нього в контролі. В чому був прикол? Так, ще один бульдозер зараз виб'ють, але ні. Не бульдозер. Б'ють по аеродрому. Я думав, бульдозер будуть забирати. Тому що летіло туди. Так, по нафті вирішив вбити Фантом. Дуже сильно відволікається. І вже натовп піхоти пішов знизу. Зараз будуть блокувати базу. Дуже багато ракетників. Біжить саме туди, немає казарми. Чим ракетників цих зупиняти. І вилетіли раптори від UA1 у відповідь. Вибивають відразу ж командний центр. Не вибивають з першого разу. Де навіть і перехоплення аеродрома. Ну треба продавати його. Буде продавати чи не буде? Не продає. І ще й втрачає. Т-6-0. Ну така ось у нас гра вийшла. На досвіді UA1 зіграв. І... У нас ще є реплеї. Багато реплеїв. Але я, напевно, їх залишу на наступний раз. Підемо з вами вже відпочивати.
Тому що я зараз завтра не прокинусь. Реплей вам треба записати. На сьогодні я буду вже тоді завершувати свій стрім. Бажаю вам успіхів і приємних вихідних. На добраніч. Всім хорошого